Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі 2 години для вас в цій студії працюють Олексій Гумун, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Росія мовчазно визнала ліквідацію Збройними силами України літака А-50. Про це повідомили у розвідці Великої Британії. Окупанти запустили новий літак далекого радіолокаційного виявлення та замість збито. Однак він тримається значно далі від України. Це підтверджує успіх Сил оборони, стверджують розвідники. А-50 – ключовий інструмент для російських операцій над Україною. Над Азовським морем зафіксували російський літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 19 січня, розповідали тоді у повітряних силах. Нагадаю, 14 січня з'явилася інформація про те, що українські захисники збили А-50 окупантів над акваторією Азовського моря. Також знищили повітряний пункт управління противника Іл-22. Це підтвердив і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Розбиратися, скажімо, у наслідках ось такої втрати для окупантів будемо сьогодні з Олексієм Гетьманом, військовим оглядачем, учасником російсько-української війни, майором запасу. Вітаємо. Дякую, що завітали до нас у студію. За даними Forbes, близько півмільярда доларів сягнула сумарна втрата окупантів з цих двох бортів. Ну, один нібито окупанти стверджують, що він пошкоджений, потім повернувся, а другий, скоріш за все, таки впав у море. Загалом, давайте для початку спробуємо пояснити нашим глядачам, чому це така виключна подія, так? Наскільки це серйозна дійсно втрата, наскільки ці борти, вони виконували, ну, важливу функцію для окупантів у їх війні проти нас? Ну, давайте з самого кінця вашого питання. Той Іл-22, який повернувся, він не підлягає вже відновленню. І таких літаків росіяни зараз не виробляють, тому можна вважати, що це втрата, яку не можна повернути. Чим важливі ці літаки? Ну, по-перше, найважливішим – це А-50. Їх декілька модифікацій. А-50У більш сучасний, А-50 без будь-яких букв – це те, що вироблявся раніше. Вони здійснюють далеку радіолокаційну розвідку, тому що на великій висоті краще, ну, далі можна побачити. Електромагнітні хвилі працюють точно так же, як наш зор, бо це теж електромагнітні хвилі, такі меншої довжини. І чим вище ми можемо піднятися, ну, на якийсь там на великий поверх, тим далі ми можемо побачити. Що вони, ну, які цілі вони мають побачити? Так. Тобто вони так, як це літаюча радіолокаційна станція, вона бачить все електромагнітне випромінення, ну, відносно, там, мобільні телефони вона, може, так і не бачить. Ну, принаймні ті, що далеко. Вона бачить наші радіолокаційні станції, вона бачить рухи наших літаків, вона прокладає рухи літаків російських, і що саме головне, вона прокладає рухи російських ракет, якими атакують нашу країну. Що це означає? Для того, щоб запустити, ну, ми там чуємо, що і шахеди, звісно, запускаються ракети, там, калібри, ті самі навіть кінжали, ті Х-101, Х-555, і от переважна більшість крилатих ракет Х-101, Х-550, так само, як і калібрі, вони запускаються з південного напрямку, або з акваторії Каспійського моря, і атакують вони, ну, або з безпосередньо Чорного моря. Вони атакують нашу країну з півдня, і саме цей літак прокладає шляхи польоту цих ракет. Що це означає? Це тут треба, щоб... Начебто вони не знають, які там карти, де у нас там холмики, де у нас ямочки, начебто все зрозуміло. Ну, це так, але не зовсім так. Для того, щоб ландшафт може змінитись. Ми можемо підняти якісь, ну, дирижаблі, наприклад, ну, умовно кажучи. І от А-50 аналізує повітряний простір в режимі онлайн, і він не просто передає там мапу якусь красиву, сидить якась людина біля Х-101 і по мапі там з ракетою домовляється, як вона буде летіти. Це йде в певні, ну, певні набор сигналів, набор, ну, скажімо, цифр, набор повідомлень, ну, так, флешка така, умовно кажучи, де прописані всі можливі польоти цієї ракети, обирається шлях цієї ракети, тобто, по великому рахунку, він видає бойове розпорядження, бойове завдання цієї ракети. Просто так запустити, знаючи, там, ну, дивлячись мапу, там, чи там супутникову мапу, запрограмувати ракету, щоб вона летіла так, як треба ворогу, неможливо. Тому цей літак виконує функції забезпечення шляхів прольоту ракет. Ми бачимо, що призупинилися масовані артилерійські обстріли. Вони дуже швидко пригнали туди новітній, ну, не новий, в смислі, не новітній, там теж не дуже молодий вже літак, пригнали новий літак А-50 для того, щоб скласти бойове завдання
карту польоту для цих літаків. Вона передається в електронному вигляді, і без цього просто так запустити ракету, ну, по старим якимось тим даним, які передавав знищений літак, ну, теоретично можливо, але практично воно ж так, воно може не складатися. Тобто, ще раз, дуже проста схема. Літак робить певну карту, електромагнітну карту, електронну карту цієї місцевості, враховуючи, де знаходиться, які радіолокаційні, ну, все, враховуючи все, що є в повітрі, потім ці дані передаються на певні бази, з цих баз вони програмують ракети, які літають, і потім ракета полетіла. Без нього, ну, можна запустити, але це буде, ну... Тобто, фактично очі росіяни втратили, да? Втратили фактично так. Тому вони дуже швидко пригнали цей літак новітній. Так, він не підходить так близько до лінії зіткнення, щоб не бути враженим. Ну, ще один літак їм втратити буде вкрай важко. Але, ну, йому вистачає. Навіть... Той відстані, на якій зараз він знаходиться, йому вистачає для того, щоб скласти карти польоту для ракет. Ми розуміємо, що такі літаки літають і не тільки над Чорним морем, вони літають і на території Російської Федерації, тобто карту всієї країни вони можуть скласти завдяки літакам, таким самим літакам, які просто сканують, ну, нашу поверхню з повітря. До речі, не треба цього сильно хвилюватися, це робилося раніше, і у наших друзів, у наших партнерів так само є такі літаки, а ВАКС, вони теж літають над нейтральними водами, і вони теж допомагають нам. Ну, звідки ми знаємо, що злітів МІГ-31, коли оголився повітряна тривога по всій країні. Звісно, його хтось десь побачив. Ну, наші радіолокаційні станції не можуть бачити там за тисячі кілометрів. Відповідно, це має бути щось, що дуже високо горить. Це вакси, які летають і передають нам так само в режимі онлайн інформацію про пуски ракети, підготовку і про взльот бомбардувальників і так далі. Давайте приєднаємо до нашої розмови Анатолія Храпчинського, експерта з авіації. Пане Анатолію, вітаємо вас. Вітаю. А-50, наскільки це суттєва втрата для російських повітряних сил? І підкажіть, скільки їх, якщо ви володієте цією інформацією, залишається в росіян? Бо наскільки я знаю з тої інформації, принаймні, яку я бачила в мережі і чула від експертів, то називають цифру від 6 до 9 літаків А-50, але модернізованих і сучасних буквально там 1-2. І один от щойно втрачений. Насправді, якщо казати безпосередньо про А-50, то у них були літаки випущені наприкінці 80-х років. Декілька літаків було модернізовано на початку 2000-х років. Так, загалом ми бачимо цифру близько 9 літаків, які спроможні виконувати дані функції, покладені на нього. Але давайте згадаємо пошкодження одного літака безпосередньо в Білорусі, Мачуліщі, коли було зроблено білоруськими партизанами підрив самого найважливішого у цього літака антени. І наразі знищення безпосередньо А-50 в акваторії Азовського моря. Тому слід очікувати, що діяльність цих літаків, на яких було покладено безпосередньо радіо- і радіолокаційна розвідка безпосередньо території України, значно погіршиться, тому що за рахунок небажання бути знов збитим, вони будуть літати значно далі. Раховуючи приблизно відстань, на яку бачать літаки, це 600 кілометрів, якщо ми кажемо про радіолокаційне виявлення систем ПО, то насправді ми можемо очікувати, що зменшиться точність ударів російських ракет за рахунок того, що вони не зможуть отримувати новітні дані безпосередньо щодо передислокації засобів протиповітряної оборони. Тут слід зазначити, що функції, наприклад, тих самих шахедів дещо виконували функцію розвідки, тому що вони намагалися прокласти шляхи для того, щоб потім можна було запускати ракети. Оце насправді дуже важливо, пане Анатолію. Можете детальніше пояснити? Тобто для життя мирних українців, скажімо так, в мирних кварталах, які атакують росіяни, ця втрата означає щось щодо от ракетних атак і атак безпілотниками? От якщо детальніше? Для життя мирних українців треба зрозуміти, що якомога менше треба фільмувати і знімати, як працює ППО, тому що це теж допомагає ворогу, так само, як тому що за цими даними він розуміє безпосередньо, де був прольот, де було знищено і де може працювати безпосередньо повітряна оборона. Тут слід зазначити, що насправді відтягування таких літаків від кордону України зменшує можливість створювати певні карти, по яких можуть потім ті ж самі ракети програмовуватися і ставитися маршрути. От. Тому насправді очікуємо покращення за рахунок знов-таки ще й посилення нашої радіоелектронної боротьби, яка імплементована в засоби протиповітряної оборони.
Давайте поговоримо про те, чим насправді був збитий цей літак А-50, і тепер, коли вони відтягнули і розуміють, що над акваторією безпосередньо Азовського моря в близькості до України, до її території, літати небезпечно, бо ми можемо збивати А-50, і вони їх пересунули далі. Чим ми зможемо діставати? Ще й про це давайте поговоримо. Чим дістали і чим зможемо? Тут варто просто ще додати, що росіяни ж після того, як був вражений цей літак, в російському медіапросторі була навіть інформація про те, що це могла бути робота російського ППО. І от українські спеціалісти кажуть, що це насправді, ну, що це вони так намагаються виправдати успішну роботу українських сил протиповітряної оборони, ну, і ракетних військ. Пане Олексію, що скажете? Чи може дійсно бути така версія, що це справа рук росіян, або чим українські збройні сили могли вразити такі об'єкти? Ну, версія, звичайно, може бути. Вони могли вразити свої ракети. Ну, якщо це вони так хочуть заспокоїти своїх пілотів, то це з точності до навпаки, бо коли пілот розуміє, що є якісь комплекси, ну, про це трохи далі, які можуть вразити літак, він просто буде знати, на якої відстані, де йому можна літати, де не можна літати. Якщо він заходив в зону враження, ймовірно, в зону враження, то він буде, ну, скажімо так, не по-військовому, вкрай обережним. В нього є система захисту. Певні, він бачить, що його підсвічують, він бачить, що його захопили. В нього є можливість зробити протиракетний маневр, якщо це не такий великий літак, як А-50 чи там бомбардувальники, які не заходять зазвичай в зону враження. Тому для пілотів ймовірність бути враженим власною ракетою – це набагато небезпечніше, набагато страшніше. Тобто ти літаєш на своїй території і очікуєш, що зараз в тебе стрільнуть. Ну, це, я думаю, там буде багато відмов від бойових завдань. Ну, в різний спосіб. Там у них є різні способи, як можна відмовлятися. Захворіти різко, там ще щось, якісь дрібні порушення зробити, напитись просто і все. І все просто. Догано, але не полетів. Чи це була, якщо ми не знаємо, чим був збитий А-50, якщо подивитись на Іл-22, який був пошкоджений, то це пошкодження виключно від зенітної ракети. Там іншого нічого не може бути. Оці невеличкі дирочки в ньому. Ну, це дуже схоже, пригадайте, на, ми всі бачили світлини МХ-17, коли якийсь був збитий над Донеччини. Там такі, ну, так працює зенітна ракета. Вона протиповітряна оборона відрізняється від протиракетної, що вона, зенітна ракета вибухає поруч з літаком, там конусний вибух в бік літака, коли точка максимального зближення. І вона начинена уламками, там шарики, кубики, спиці, ну, мотлох, скажімо так, металевий, ну, там він правильно розташований. І от завдяки кінетичній енергії самої ракети і цих уламків, і кінетичній енергії швидкості повітряної цілі, він руйнується, перетворюється на решето, і далі політ він продовжити не може. Тому це, якщо це правдиво, що це саме той Іл-22, а не якийсь інший, вони показали, ну, от хвостову світлину, то це була зенітна ракета. Яка зенітна ракета? Ну, тут ми можемо починати робити багато припущень. Ну, перше припущення, що вони вразили власну ракету, Буковський, наприклад, комплекс, там і висоти вистачає, і дальності цілком можливо. Це може бути наша зенітна ракета. Тоді виникає питання, яка. Якщо це був Петріот, наприклад, то Петріот, ПАК-1, ПАК-2, ПАК-3 ракета, і вони, це протиракетна оборона, і ця ракета має влучити безпосередньо в ціль. Вона не працює так, як зенітна ракета. Вона трошечки відмінності, там трошечки інша бойова частина. І завдання протиракетної оборони, вона протиракет, і протиракет малої та середньої дальності Петріот використовується балістичні ракети. А ці ракети можуть нести ядерний заряд, і тому дуже важливо на великій висоті в цю ракету попасти безпосередньо. Ні зруйнувати її, щоб не можна було, не пошкодити, а зруйнувати так, щоб не можна було дати команду на підрив ядерного заряду. Тому, ну, якщо Петріот, то А-50 можете Петріот, а Іл-22 це точно сліди не від Петріота. Ну і кажуть, що це могла бути ракета від нашого комплексу С-200, хоча ми їх переробили, ці зенітні ракети, на умовно-балістичні ракети. І ця ракета, якщо б вона стартанула, її могли б перехопити російські засоби протиповітряної оборони. Тут теж велике питання. Ну і те, що нам всім дуже подобається, що це була F-16, що це була ракета, ну якась там багато модифікацій ракет повітря-повітря, і він просто був знищений такою ракетою. Ну, тоді сліди від влучання, це точно не там Сісперо, чи що, ну, би там АНД-120, тобто, ну, на Іл-22.
Ну, а знов-таки, чим був збитий А-50, це можна побачити тільки, якщо ми піднімемо його з моря і тоді вже проведемо дослідження. За таке детальне пояснення. Ні, все супер. Це цікаво, що, Анатолій. Це теза, до слова, дуже цікава. Я вже не вперше чую оці розмови про те, що, ймовірно, кілька винищувачів четвертого покоління F-16 вже знаходяться на території України. І, ймовірно, за допомогою них саме і був збитий ось цей літак. І А-50, його збиття – це ознака. Да, ми пам'ятаємо, як коли в Україну потрапили перші і Патріот, і перші запуски Атакамс, вони взагалі ставали відомими українцям тільки після їхньої вже успішної роботи, а не одразу, коли ця зброя була передана. Може, тут така сама ситуація? От вашу точку зору на цю версію, пане Анатолію. Ну і, звісно, прокоментуйте, будь ласка, ось ці заяви про ймовірне збиття цих літаків російським ППО. Ну, знов-таки, Росії вигідно казати, що це був friendly fire, тому що вони розуміють, що у них все озброєння, яке є, це аналогів нет. Прикладом можна наводити, наприклад, дуже швидкі ракети «Кінжал», які вони називають гіперзвуковими. Тому, але знов-таки, щодо збиття безпосередньо силами протиповітряної оборони України літаків А-50 і Іл-22, то слід зазначити, що Україна разом з партнерами створила певну систему протиповітряної оборони, яка називається «Франксам». І на старі радянські системи пускові імплементовані американські ракети. До речі, ці американські ракети також саме можуть використовуватися на літаках F-16, до речі. Тому, насправді, давайте не відкривати всі карти, але знов-таки це було ураження протиповітряної оборони і дуже гарна робота. Тому цьому уважно Росію ділимо те, що вона каже, на 50%, і розуміємо, що все-таки протиповітряна оборона відпрацювала ефективно. І ми показали до кінця року ще збиття низки літаків і безпосередньо підтоплення російського корабля. Тому насправді тут треба аплодувати стоячи безпосередньо повітряним силам України. Панове, давайте ще задамося питанням, чи реально росіянам відновити кількість А-50, чи реально, чи є в них ресурси, обладнання, запчастини, все необхідне, особливо електроніка, яка необхідна для А-50, надзвичайно сучасна і складна у виробництві. Чи є у них можливості поновити оцей штат літаків, пане Олексію? Ні, ну вони їх зараз просто не виробляють. Вони припинили виробництво ще, ну, колега правильно каже, вони припинили виробництво ще. Ну, ці літаки вироблені в 80-х, може, 90-х роках. Це на базі, на базі цивільних, можна сказати, літаків, особливо А-50, це ж літак, який, сам по собі, він не броньований, в нього немає яких засобів захисту, ну, крім того, що в нього є потужна радіолокаційна станція літаюча, ця тарілка зверху, це та РЛС, і він, такі літаки, ну, по-перше, вони самі не літають, вони мають літати в супроводі інших літаків. Вони бачать винищувачів. Винищувачів, штурмовиків, перехоплювачів. Угу. Вони бачать пуски ракет, вони за це відповідають. Вони не можуть не побачити, вони не можуть переплутати. Розмови росіян, ми не хотіли сюди заглиблюватись, розповідь росіян, що це на 12 кілометрах збили власний літак, власну ракету. По-перше, тоді що там за бойові розрахунки знаходяться? Наші літаки не літають на такій висоті, це по-перше. Тобто оператор, який сидів за там індикатор кругового огляду, що це там 300-й комплекс, то він ще не бачить там дальномір і висотомір. Він ще не знає, на якій висоті летить літак. До того ж, ефективно відбиваюча поверхність А-50, вона суттєво відрізняється від таких поверхній інших літаків. Наприклад, МІГ-29 – це 29 квадратних метрів, умовних. Я думаю, що це 100 квадратних метрів, тобто у нього на моніторі мала бути пляма така, як там літаюча круто. Та це, переплутати, знаєте, це така фантазія, що росіян може заходити, але людина, яка трошечки хоч колись там десь проходила хоча б курси, я не кажу, там, що закінчила зенітно-ракетне училище, я, наприклад, закінчила якраз, до речі, в Ленінграді, це страшно признатися. Я розумію, як це, я якраз Буковські комплекси. Працювала 300, в тилу ворога вже тоді. Працював, точно. Я знаю, як це виглядає на індикаторі. Тобто це людина, оператор, який там сидить, який це бачить. По-перше, пуски не здійснюються, побачив стрільну. Тобто йде команда, там всі захоплені, певний набор команд, потім приймається рішення про пуск. Це дуже швидко, але там треба проговорити певні слова. І що людина бачить на індикаторі таку ціль, бачить, з якою швидкістю вона рухається, бачить, звідки вона
нарухується, і він переплутав, перелякався. Ну, це, ну слухайте, ну, це треба це точно, що після якогось, може, свята вони сиділи. Ну, так не буває. Ну, знаєте, ну, в радянській армії, навіть, я впевнений, що в російській армії, то є певний вишкіл цих людей, їх певним чином готують, і припустити, що... Ну, це те саме, що стояти на берегу озера, стрільнути воду і не влучити. Ну, так не буває. Ну, з росіянами буває. Дякуємо, пане Олексію. Олексій Гетьман, військовий глядач, учасник російсько-української війни, Майору запасу долучався, прийшов до нас в гості. Вдячні вам надзвичайно за до це. До нових зустрічей, пане Анатолію. Тут теза пана Олексія якраз про те, що зазвичай такі літаки супроводжують перехоплювачі. Так? Як так знову ж таки тоді могло статися, що аж два борта були вражені? Де ці перехоплювачі? Ну, тобто ми ж не бачили інформації про те, що вони теж були збиті. Тобто вони що, втекли, да? Якщо простими словами говорити. Чи от яка тут ситуація? Поясніть, будь ласка. Ну, насправді, наскільки нам відомо, вони констатували факт того, що літаки збиті. І тому, насправді, вони були присутні при цій авіатрощі. Але ж, навтаки, тут слід зазначити, пригадати, наприклад, той же Брянську різню, коли були знищені два Су-34-х і два Мі-8-х із засобів радіоелектронної боротьби, які саме і мусили осліплювати безпосередньо протиповітряну оборону. Для того, щоб не можна було збивати російські літаки. Якщо повернутися, до речі, до спроможності росіян по виготовленню А-50-х, тут слід згадати, що ще в початку 2014 року Росія презентувала створення нового літака ДРО, це А-100, і планувала в 2016 році вже... Він набагато сучасніший за А-50, наскільки я розумію, але він там буквально один. Не пригадаю, його випустили, але він так. Один. Даруйте, що перебила, так? Продовжуйте. Так. В 2016 році вони планували поставити близько 4 таких літаків на заміну старим. І лише спромоглись в 2022-му зробити перший тестовий польот. Але тут слід зазначити, що все те обладнання, яке знаходиться безпосередньо на борту для роботи радіолокаційних станцій виявлення і радіоелектронної розвідки, воно комплектується з західних зразків. І здебільшого це там на кшталт Техас Індустріс, тобто це те, що точно попадає під санкції. Тут слід підвести такий якби підсумок, що насправді з урахуванням появи А-100 була втрачена дещо технологія виробництва А-50-х і безпосередньо модернізація і ремонт відбувається на рівні того, що в них є. Для прикладу, так само і стосовно Іл-22, тут слід зазначити, що, наприклад, Росія вже з початку 2000 року планує перенести функціонал командних літаків з Іл-22 хоча б на Ту-214, які вони можуть виробляти, і про які постійно трактує російська пропаганда, тому що, знов таки, повертаючись до спроможності, цивільні літаки, сухий суперджет, більшість компонентів іноземні. Потім Ту-214. Це літак, який був розроблений в 80-ті роки і комплектується з тих засобів, які були, ну, які Росія насправді спроможні випускати на рівні 80-х років минулого століття. Але ж знов таки, тут слід зазначити, що обіцяні 4 Ту-214 побудувати в минулому році Росія так і не спромоглась. Обіцяли все ж таки в кінці року видати хоч один і теж не видали його. І це ми кажемо просто про цивільний літак або платформу для носія або пасажирів, або вантажа, або знов таки командних пунктів. А от вже щодо командних пунктів, тут насправді є велика проблема щодо побудови нових. Тому ми будемо бачити насправді старі радянські літаки, які вони будуть експлуатувати, і намагатися натягнути ті можливості, які у них є, для того, щоб виконувати ці функції, на які на них не покладені. Давайте поговоримо на те, що не тільки про те, що відбувається в повітрі над окупованими територіями України, ну, а безпосередньо на території ворога в Росії. Ну, от, горіло, вибухало останнім часом в різних містах, як пишуть засоби масової інформації, два безпілотники атакували, наприклад, газосховище в порту Усть-Луга Ленінградської області. Стався вибух та спалахнула пожежа на терміналі компанії «Новатек». Палали дві цистерни, площа займання склала 150 квадратних метрів. Завод, розташований в порту Усть-Луга, переробляє газовий конденсат. Знищення військового потенціалу ворога – це законна ціль. І неважливо, на якій відстані цей потенціал зберігається, заявили в ефірі телемарафону «Єдині новини» начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України полковниця Наталя Гуменюк. Водночас додала, все, що ворог може спрямувати проти нас, має бути ліквідоване.
Це дійсно те, що живить вороже військо. Крім того, саме так працює і вся світова спільнота, зокрема санкції, яких ми вимагаємо і про які ми говоримо, вони спрямовані саме на те, щоб у ворога не було можливості відновлювати свій потенціал військовий. Отже, яким чином він буде знищений, знов таки, повторюся, не так важливо. Важливо те, що він буде знищений. Пане Анатолію, ну ці цілі, так, ну, наприклад, якщо ми беремо Ленінградську область, були вражені на відстані понад 1000 кілометрів від кордону з Україною. Ба більше, от міністр стратегічних галузей і промисловості Олександр Камишин на панелі в українському домі в Давосі навіть зазначив, що Петербург вразив дрон українського виробництва, який подолав відстань у 1250 кілометрів. Дайте, будь ласка, оцінку ось такій дальності ураження. Наскільки це, скажімо, демонструє наш потенціал, так, у розробці власного озброєння, адже ми от пам'ятаємо, як говорив головнокомандувач Збройних сил генерал Залужний, Україна не буде, мовляв, питати у своїх партнерів та по союзників по коаліції Рамштайн про те, чи наносити удари по території Росії зброєю саме власного виробництва. Ну, насправді, знов таки, оці обмеження, які нам наші західні партнери ставлять щодо використання зразків їхнього озброєння по території Росії, спонукало Україну створити певну галузь, яка спромоглась наразі вже виробляти такі БПЛА, які можуть літати на таку велику відстань і уражати безпосередньо критично важливі російські об'єкти. І знов таки, тут треба розуміти, що окрім того, що влетіло безпосередньо в об'єкт, цілком вірогідно, що була створена певна група БПЛА, яка створювала, по-перше, і завади для безпосередньої роботи протиповітряної оборони Російської Федерації, так і саме прорувала безпосередньо цю протиповітряну оборону. Тому цим треба пишатися, насправді, тому що Україна за 2 роки побудувала дуже потужну галузь. І, до речі, я думаю, що в подальшому за таких гарних умов ми зможемо навчити весь світ відпрацювати з такими засобами високотехнологічної зброї. До нас приєднується Костянтин Криволап, авіаексперт. Пане Костянтине, вітаємо вас. Вітаю. Говоримо про те, як вибухає на болотах останнім часом, особливо яскраво, особливо видовищно. Ну от буквально 21 січня, в ніч на 21 січня, бавовна лунала відразу в кількох містах країни-агресорки. Це Тула, Смоленськ, Орел, Брянськ. Ленінградська область, до слова, мені так подобається, що наші глядачі могли це пропустити, адже вибухи в Росії стали такою певною буденністю, що це вже не викликає, ну, такий прям суспільний резонанс. Пам'ятаєш, коли були перші вибухи на території Росії, були атаки нашими дронами, це було на перших шпальтах абсолютно усіх, скажімо так, видань. Ми можемо згадати незабутню Червону площу і Кремль. Це розійшлося не просто по Україні, це розійшлося по всьому світі. Тепер це така буденність. Але тепер це ніби як буденність. Це справді буденність вже стала, пане Костянтине. Це є нормою і має бути нормою під час цієї війни, яку несправедливо Росія розв'язала проти України. І, можливо, це якраз доказ того, що відбувається, можливо, якийсь переломний момент. Дуже б хотілося би. На нашу користь, звісно. Ну, якщо пам'ятаємо, там перші наші виліти туди в Росію, коли тільки все починалося, оце пафосне якесь збиття якогось дрона на Сенатській площі. Потім воно стало частіше, частіше, частіше. Дронів було не так забагато, і ми все питали. А де ж там велика кількість дронів? Ну, десь вона, ця велика кількість дронів є, але ми все чекали, коли воно почнеться. От, мабуть, вже накопили цю кількість дронів, яку можна вже запускати, і вона полетіла. І коли вона літає, то от такі випадки трапляються. Я десь вчора чи позавчора сказав в одному з ефірів, що для нас скоро це буде таким буденним питанням, на яке ми не будемо звертати ніякої уваги. ЗРУ і там інші наші служби роблять свою справу, винищують заводи ворога, нефтяні термінали, логістичні центри. Це стає буденністю. Те, що вражають по таким заводам, цей, як він там називається, Щегольський вал, то він виробляє панцирі, виробляє там різну бронетехніку, виробляє там ще купу всього. Куди там вразили, поки що там підтверджень нема, але те, що це стає таким регулярним процесом, те, що там оцей Питерський морський термінал теж було влучання,
Ну, це знак того, що ми переходимо до системної роботи. А зважаючи на те, що у нас зараз є, нібито є, не то, що нібито, є чим бити, є від 5 до 10 типів дронів, які можна застосовувати на такій відстані, там близько 1000 кілометрів, одні більше літають, другі беруть вибухівки, побільше літають не так далеко, то все йде своїм чередом, все йде по плану. Тут же ж, друзі, ще варто зазначити, що Україна зосередилася, або сили дружні до України, скажімо так, це я говорю про випадки, коли Україна не підтверджує свою причетність до тих чи інших вибухів на території Російської Федерації. Бачимо, що ось ці сили зосередилися на військових аеродромах, на литовищах, зокрема, які постійно розміщуються, ну, звідки відбуваються виліти, ці аеродроми знаходяться безпосередньо неподалік від населених пунктів, так? Тобто наша ракета має спочатку перетнути місто, а за цим містом знаходиться литовище, яке, ймовірно, є ціллю, так? І, звісно, внаслідок роботи російської ППО, то збивають ракети над територією міста, і уламки падають і на квартали цивільні. От, пане Анатолію, наскільки, скажімо, от використання таких от литовищ, роблячи їх законною воєнною ціллю безпосередньо поруч із населеними пунктами, це теж є певний, ну, злочин, так? Але направлений вже проти власного населення. Навіть в радянських часах більшість аеродромів військових знаходилось поблизу маленьких городів, і ці города зростали за рахунок присутності військових там баз якихось там навіть. От. Тому, знов таки, тут слід зазначити більше, що наші БПЛА спроможні пролітати і бути дещо незаміченими безпосередньо засобами протиповітряної оборони. І тут слід зазначити, що це не стільки погана російська протиповітряна оборона, як просто використання БПЛА, не спроможні ППО безпосередньо справлятися з БПЛА, тому що це БПЛА літять на низькій висоті, вони мають малу площину і тому більш непомітні для протиповітряної оборони. Ми бачили, як вони ставили панцирі на певні такі підйомні структури. От. Але тут слід зазначити, що цікаво, що відбулося, що насправді влучання було по заводу, який виробляє панцирі. І, ну, це такий знак якості протиповітряної оборони Російської Федерації. Можна тоді поговорити, пане Костянтине, про те, ви вже почали, давайте детальніше зануримося в цю тему, наскільки просунулися українці у виробництві, зокрема, власних безпілотників, які здатні тепер літати на великі відстані і нести більший бойовий заряд. Ну от я зазирнула, скільки до кордону України, наприклад, від кордону України до Орла – 300 кілометрів, Смоленськ – 400 кілометрів, 450 до, зараз, секундочку, до Тули. А до Ленінградської області там взагалі 1200 чи хтось назвав майже півтори. Тобто ми бачимо випадки, коли українські безпілотники літають на відстань в півтори тисячі кілометрів. І це не може не вражати, наскільки українці просунулися тут. Ну, знаєте, я ще там в 22-му році я казав, що нема нічого дивного, нічого складного в тому, щоб зробити фюзеляж і для авіамоделіста, це взагалі не є питання. У нас не було такого великого досвіду, їх чим там начиняти ці безпілотники, але все навчилися, підтягнулися ті хлопці, які працювали там ще з 15-го року, з 14-го року, вже були групи, які цим займалися. І розумієте, для створити аеродинамічну конструкцію, яка буде літати на такій відстані, маючи там якийсь там моторчик там 50-100 кінських сил, це не є головна проблема. Головна проблема те, що ти туди запхаєш. Чим воно буде начинене, як воно буде протидіяти РЕБу, як воно буде там орієнтуватися в просторі. Ну так, я правильно ж розумію, пане Костянтине, я одну секунду. Чим далі летить безпілотник, тим меншу вагу він може на собі нести і менше шкоду він може завдати окупантам. Правильно? Це для наших глядачів просто, щоб всі зрозуміли. Тому те, що прилетіло в Пітер, там було 3 кілограми вибухівки. Те, що прилетіло в Тулу, там, мабуть, було 20 і більше кілограмів. Тобто, співвідношення вибухівка і
палива. І тоді, відповідно, буде більше чи менше дальність польоту. Панове, тут ще є одна конспірологічна версія вибухів у деяких російських містах, внаслідок яких загинули мирні люди, так? Ну, скажімо так, ми не знаємо, наскільки вони там всі, звісно, були мирні, утім, ну, офіційно це не військові, так? І ми пам'ятаємо 99-й рік, коли Путін разом з ФСБ підривав багатоповерхівки в Росії для того, щоб виправдати свою агресію проти Ічкерії, проти Чечні, так? І тепер ми розуміємо, що росіянам вигідно здобувати нові аргументи для того, щоб протидіяти постачанням Україні нових видів озброєння. Мовляв, дивіться, от ви постачаєте їм зараз ось таке озброєння, і вони вже там б'ють по наших мирних містах, гинуть люди, там чверть сотні людей загинуло в Білграді перед Новим роком. Наскільки росіяни можуть піти на такі кроки, проти які направлені проти власного населення, для того, щоб отримати змогу ось цих аргументів проти постачань Україні, можливо, далекобійних ракет тощо, які можуть бути використані по території Російської Федерації, пане Анатолію? Ну, знов-таки, давайте повернемось до того, що постійно наші західні партнери кажуть, що ми повинні не використовувати їхні зразки проти Російської Федерації. Щодо використання безпосередньо таких підривних робіт на території Росії, тут слід зазначити, подивитися на статистику, скільки безповоротних втрат понесла Росія на полі бою з Україною. Тому вони не жаліють своїх і військово-особовий склад, і досвідчених офіцерів, і недосвідчених, а тим паче цивільних. Тому, насправді, від Росії можна очікувати будь-що завгодно, але, знов-таки, тут слід зазначити, що, знов, наші закордонні партнери не дозволяють і просять не використовувати зразки західної техніки і зброї проти російської території Російської Федерації. Окупованої території України так можливо. Тому, власне, ми використовуємо свою зброю, і це ніяк не може бути протиставлено і використано проти нас як засіб, наприклад, там пропаганди, що ми там вбиваємо цивільне населення Росії. Росія вбила набагато більше цивільного населення України, тому ми повне право маємо, і це треба постійно казати і нашим дипломатичному корпусу, і нашим депутатам, і всім нашим експертам під час ефірів, для того, щоб Захід розумів, що ми захищаємось і намагаємося вибороти свою свободу вже довгий час. Ну, і атакуємо, звісно, обираємо цілями військові об'єкти, це важливо зазначити. Це надзвичайно важливо. Будь ласка, Катерина. Пане Костянтине, якими тут ми аргументами можемо оперувати в розмові з нашими партнерами західними, заокеанськими, для того, аби вони розуміли, що допоки ми не б'ємо ворога в його лігві по військовим об'єктам, ми ще раз вкотре про це наголошуємо, допоки ця війна не закінчиться? Ну, перше, не ми це починали. Це саме головне. І, по-друге, не можна так, щоб йшла так війна, щоб з одного боку тебе били, а ти не відповідав. Тому що це називається і їх же російською мовою, москальською, ізбієння младенця. Коли по нас луплять, а ми не можемо відповісти, тому що там є якісь зображення, там, чи то, ну це не гуманітарного навіть рівня, це якогось там просто застереження, такі політичні які застереження, то ну, це неправильно. І те, що ми переходимо на територію Росії, це... була б можливість, треба було переходити давно, ще раніше. Давайте ще додамо трохи інформації про наші нові можливості. Так, ми пам'ятаємо, що секретар Ради національної безпеки та оборони розповідав про українські безпілотники, які можуть летіти вже ледь не на відстань до 2000 кілометрів, 1,5-2, він тоді називав ці цифри. Ми розуміємо, що навіть на пролітаючи на таку відстань, те, про що ми говорили, сама вага так вибухівки, вона не може бути великою. Утім, її може бути достатньо для виконання певних задач. Якщо ми говоримо про глибокий тил окупантів, так? На яких цілях, на вашу думку, панове, це питання і до пана Анатолія, і до пана Костянтина, на яких цілях варто було б зосередитися на вашу точку зору? Так? Ми бачимо от зараз нафтопаливні та нафтові бази. Так, це зараз виглядає так, що зроблений бази, так, на них, термінали так. І летовища. Наскільки така стратегія, на вашу думку, може бути успішною? Давайте по черзі, пане Анатолію, будь ласка. Ну, давайте почнемо з того, що паливне сховище легше знищити за рахунок малої вибухової частини. Але я думаю, що з отриманням досвіду, з отриманням можливості нових у наших БПЛА, ми зможемо нищити безпосередньо вже і
заводи по виробництву як БПЛА, так і ракет. Вони у нас в достатній доступності знаходяться. Це і Московська область здебільшого. Тому насправді у нас є вже досвід навіть знищення і транспортних літаків, і стратегічних літаків за рахунок тих же самих БПЛА. І тут слід зазначити, що Росії треба готуватися, що буде велика кількість безпосередньо знищена вже самих виробництв безпосередньо військових баз. І тут, я думаю, ще наші спецслужби скоро вже займуться безпосередньо льотним інженерним складом, які залучені до виробництва того, що літить на територію України. Дякуємо, пане Анатолію. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, долучався до нашого ефіру. Пане Костянтине, що скажете про стратегію обрання цілей? Ну, все правильно, все логічно, все в підручниках прописано. Паливні термінали, паливні концентрації, логістичні термінали, концентрації. А потім вже починається... Коли це створює хаос в промисловості, в поставках, в економіці, потім вже треба бити по десь в цей же час військові заводи. От в Єлабугі цю зборку шахедів, ну туди важко принести велику кількість вибухівки. Це повинен бути рой дронів. Але я б, ну і дуже треба заїхати в цей Іжевськ, там, де стоїть зала груп завод в там Італмаксі в торговельному центрі. Треба їм дуже серйозно зайнятися. Але я б хотів сказати, що треба переходити на технологічний рівень, який дозволяє вирішувати ці питання іншими засобами. Іншими засобами виявлення, іншими засобами ураження. Я маю в виду не інші БПЛА, а способи наведення, способи протидії РЕБу. Таким чином, щоб збільшити ефективність. Якщо ми збиваємо в середньому 80% шахедів, да, то треба ж заважати на те, що вони також можуть збивати велику кількість наших дронів. І щоб цього не було, треба, щоб вони не могли їх збивати. Тобто потрібні інші технологічні рішення. Такі технологічні рішення є, вони відпрацьовуються, але треба, щоб це було все серйозним чином прискорено. Пане Костянтине, ми сьогодні згадували резонансні випадки атаки по території Росії. Катерина пригадала атаку по Кремлю, так, по безпілотникам. Ми пам'ятаємо, як були атаковані Москва-Сіті, ці офісні центри. Утім, це було достатньо давно. Ну, є думка, що росіяни достатньо посилили за рахунок інших регіонів захист саме Москви та області. Наскільки дійсно, от чому, по-перше, припинилися оці атаки по столиці російській нині? Чи дійсно там така захищена територія? І за рахунок чого вони могли посилити це ППО? Чи означає це, що вони взяли систему протиповітряної оборони з інших регіонів, так, перетягли в столицю і, ну, закрили головне, типу, місто, закрили бункер Путіна умовний? Вони ж на кришу Міністерства оборони, пам'ятаєте, так, підняли пан. Так? Тепер ми вдарили по заводу, який ці панцири производив. Такі вправи будуть йти постійно. От подивитись на географію. То там вдарили, то на півдні, то на північі, то ближче, то далі. Ми змушуємо повітряні війська там російські, ну я маю на увазі ППО їх, заставляємо їх бігати, як ту тітку з писаною торбою по всій Росії. Вони стягнули зараз з дальнього, як він там, з Дальнього Сходу, вони стащили сюди під Москов'я дуже велику кількість техніки. Вони оголили всі свої північні кордони. Збиття оцього А-50-го, воно змусило їх там від чого відмовитись, чи то в Арктиці, чи то в Балтійському морі, від спостереження, які вони раніше вели. Тому що їм не вистачає тих літаків, які були, для того, щоб повноцінно роздивлятися, що коїться за кордонами Росії. А вони ж там дуже агресивну політику ведуть в Арктиці. Зараз там в Балтику заходять в підготовки там навчань, заходять велика кількість кораблів різної техніки. І вони відмовились від спостереження там, тому що їм не вистачає літаків.
що було цілодобове спостереження, треба мати 3-4 літаки, які екіпажі міняються, літаки міняються, проводяться регламентні роботи. Це ну, досить важко забезпечити. А такої кількості літаків А-50 дальнього радіолокаційного виявлення у них вже просто нема. Ну, будемо сподіватися, що почастішають такі атаки по різних регіонах Росії, і цілі обираються, як ми бачимо, стратегічно виважено. І дякую за це нашим принагідно збройним силам, які мають дають нам змогу зараз проводити цей ефір. А також дали нам змогу поспілкуватися з Костянтином Криволапом, авіаекспертом, який долучився до нас в ефірі. Дякуємо вам, до нових зустрічей. Вдячні панові Костянтину. Йдемо далі. Тема ближнього зарубіжжя. Так хочеться, щоб Латвія була ближнім. Давайте так далі. І казати, в Латвії депортували 82-річного голову Латвійсько-російської асоціації Бориса Каткова. Зазначимо, що раніше міністр внутрішніх справ Латвії Ріхардс Козловскіс з ініціативи Служби держбезпеки вніс Каткова до списку небажаних Україні осіб за багаторічну, цитую, та систематичну діяльність на користь Росії. Після цього чоловіку було вручено листа про те, що він становить загрозу національній безпеці та буде депортований. Зазначимо, що Кетков проживав у Латвії з 66-го, перепрошую, року. Утім, громадянином країни він не був, а мав російський паспорт. Міністерство закордонних справ Росії одразу назвало депортацію провокаційною акцією, мета якої – залякати російськомовних жителів Латвії. А посольство країни-агресорки назвало дії Латвії абсолютно антигуманними. Розбиратися давайте у причинах та наслідках, да, бо це певна тенденція, про ще приклади ми можемо поговорити далі. До нас зараз долучається Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Вітаємо, дякую, що ви з нами. Пане Дмитро, вітаємо. Вітаю. І ви сприйняли як цю новину про те, що Каткова... Ну що там, одні казали, ну що 82-річний дід може... Даруйте, це не ейджизм жодним чином. Що він може нашкодити? Але ж насправді роки і десятиліття, які він провадив ту роботу в Латвії на користь Росії, вони далися в знаки? Да, і чому саме зараз? От теж, пане Дмитре, теж цікаве питання. Будь ласка. Ну, варто зазначити, що таких, як Борис Катков, насправді по всій Європі ще сотні і тисячі, яких потрібно так само вичищати і депортувати на свою історичну родину. Він цілеспрямовано всі ці роки свідомо не ставав громадянином Латвійської Республіки. Він до того, як отримати російський паспорт, був не громадянином Латвії. Це особливий статус для тих росіян, які відмовилися від знання державної мови і взагалі відмовилися від інтеграції в латвійське суспільство як таке. Тобто він свідомо не вчив мову, він свідомо поширював русський мір. Таких їх, на жаль, ще дуже багато, і ми будемо сподіватися, що Латвія для Європейського Союзу стане прикладом, тому що всі ці подібні організації, такі, яку очолював Катков, Латвійська російська асоціація, вони є афілійованими прикриттями російської агентури, яка проводить антидержавну діяльність проти тих країн в інтересах Російської Федерації. Якщо ж повертаючись до Каткова і до його організації, то вона була створена з ініціативи Державної Думи, точніше в середовищі Державної Думи Російської Федерації. Вони мали прямі договори про діяльність, про співпрацю із путінською партією «Єдина Росія». У 2012 році Катков зустрічався з президентом РФ Владимиром Путіним і дуже пишався організацією виборів президента Росії на території Латвії на основі дипломатичних представництв і мовляв, що завдяки голосам росіян, які проживали в Латвії, Путін тоді, мовляв, отримав свою беззаперечну перемогу. Тобто це російський агент, який нарешті отримав по заслуги і був депортований. Його ж, як ми, нам всім відомо, російська пропаганда одразу звинувачила в тому, що це перша жертва так званого мовного закону в Латвії. Але ні, це звичайне очищення від російської агентури, яка в умовах повномасштабної агресії стала ще більш небезпечною. Так, і от тут якраз випереджаючи моє наступне питання, ви вже почали опосередковано відповідати. Чи пов'язаний цей процес, якщо ми беремо от конкретно Каткова, наприклад, із повномасштабним вторгненням Російської Федерації? Якби не воно, чи, наприклад, попав би він в таке пильне поле зору там, правоохоронців латвійських? Ну, по-перше, депортація Каткова із Латвії і мовний закон, вони не пов'язані. Більше того, я скажу, що близько 80 росіян, які навіть склали державний іспит зі знання латвійської мови, їх все одно буде депортовано по тій же причині, що і Бориса Каткова. Це робота, агентурна робота в інтересах Російської Федерації. Тому ні, вони тут ну абсолютно не пов'язані. Стосовно того, чи депортували би його, якби не повномасштабне вторгнення Російської Федерації, так.
Але однозначно вторгнення Росії в Україну, воно запустило багато процесів якраз з очищення російської агентури. Звісно, по тих країнах, які не бояться захищати свої національні інтереси перед Москвою. Тому процес запущений, а кожна країна, відповідно, вирішує ті багаторічні, десятилітні проблеми, які створені. Фінляндія, яка змогла вступити в НАТО, Азербайджан, який зміг ліквідувати сепаратистське утворення, підтримуване Росією свого часу на своїй території. І багато-багато таких проблем. В Латвії проблема з росіянами, які свідомо жили і ізолювалися від латвійського суспільства, добровільно закривалися в свої гетто, бо вона була давно. Цей процес, війна і вторгнення Росії, очевидно, що спровокувало цей процес і змусило латвійську владу діяти більш рішуче. Ви кажете 80, а я вам, можливо, підніму настрій, що вже майже 1000 насправді громадян Росії, які не вивчили мову, не склали іспит, їх буде з Латвії видворено. Отже, справді, Латвія розпочала процес видворення майже 1000 громадян Росії, які не склали іспит на знання державної мови та не подали заяви на отримання іншого виду дозволу на проживання, що входить до вимог закону про імміграцію. Нагадаємо, що 2023 року керівництво держави зобов'язало всіх представників країни-агресорки пройти ось цей тест і отримати свідоцтво на знання латиської мови. Ми з тобою навіть говоримо однаково. Дуетом говоримо. Згодом Сейм у Ризі постановив, що всі, хто планує залишитись в Україні, мають це зробити не пізніше вересня 2025 року. Нині в Латвії проживають приблизно 25 тисяч росіян, 7 тисяч з них звільнені від екзамену, оскільки молодші 15 років або старші 75. І зазначимо, що після розпаду СРСР багато росіян у Латвії так і не змогли отримати паспорт громадянина, адже для цього потрібно було пройти процес натуралізації і в тому числі скласти іспит з латиської мови. Весь цей час вони жили з російськими паспортами. Що це, пане Дмитре? Це процес самоочищення Латвії від росіян, які, ну, будьмо об'єктивні, довгий час, я маю на увазі ті росіяни, які не вчили мову, не визнавали почасти навіть законів Латвійської Республіки, а жили, вдаючи, що живуть на своїй території. Це процес самоочищення від таких громадян? Це очищення від носіїв руського міра і від впливу взагалі Росії. Тому що отакі люди, які ізольовані від суспільства, в якому вони проживають, на кого вони орієнтуються? Однозначно, що орієнтуються на Москву, там, де понятно руський язик, руська річ, руська культура. І таких організацій багато. Вони самоізолюються. На відміну, до речі, від українців, які, зберігаючи свою ідентичність, вони інтегруються у суспільство. І цей, ну, процес, ну, що говорить про нас як про націю, ну, якому вже більше 150 років точно. В Латвії росіяни, які відповідно жили на території Совєтського Союзу, а потім з проголошенням незалежності Латвійської Республіки проживали там, в інших, ну, в різних містах цієї країни, вони автоматично отримали статус негромадянина. Тобто отримали паспорт, але не мали повних прав, зокрема там працювати в державних органах, служити поліції, армії, обирати, бути обраними. Цей процес тривав багато років. Якщо ми говоримо про 91-й рік, то таких людей було 700 тисяч. Ви навели переді мною статистику, що 25 тисяч людей, які мали здавати цей іспит. Тобто процес йшов, але залишалися такі, які вперто не хотіли цього. І як тільки в кінці 90-х Росія почала роздавати наліво і направо свої паспорти, проводити паспортизацію, вони, щоб, як то кажуть, не напружуватися, отримали російські паспорти, щоб собі їздити в Росію, отримувати російську пенсію, соціалку і тому подібне. Вони не обрали Латвію для своєї подальшої інтеграції, а далі, ну, як там, користуватися всіма благами і не нести ніяких обов'язків. Але разом з тим, всі ці поправки, вони були прийняті у вересні 22-го року, в рік повномасштабного вторгнення до України, що люди, які мають досі цей статус, які вже є в більшості, в повальній більшості громадянами Росії, щоб далі жити в Латвії, мають елементарно вивчити латвійську мову на рівні А2. Це рівень, вибачте, середньої школи, щоб могти просто підтримати якусь розмову. То от, власне,
власне, 985 росіян, яких збираються депортувати, це ті росіяни, які нічого не зробили для того, щоб цього уникнути. Не подавали заявку на іспит, не вчили латвійську мову і, ну, як там, можливо, російське авось пронесет, у них працювало. Ага. Бо більше того, зараз навіть пом'якшила Латвія вимоги, і вона продовжує ще на 2 роки проживання тим росіянам, які спробували здати іспит, які, але не здали, які хворіли в цей час, і в них були поважні причини, чому вони не виконували це. Росіяни, які, відповідно, їхня депортація може слугувати роз'єднанням сім'ї, тобто вона ще більше лібералізувала своє законодавство, ну, оглядаючись, очевидно, на практику. Тому 985 росіян, до речі, частина з них уже покинула територію Латвії, через виїхавши в Росію, в Білорусь, або через інші країни Шенгенської зони. Це, власне, отой ядерний потенціал, який нічого взагалі не зробив, щоб цього уникнути. Який не зробив жодного кроку, щоб визнати Латвійську Республіку, вивчити її мову і стати повноправною частиною латвійського суспільства. Пане Дмитро, чи ви... думали над тим, вочевидь думали, чого ці люди тоді, щиро так люблячи Російську Федерацію і не бажаючи вивчити мову держави, бодай на основному, на базовому рівні мову держави, в якій вони живуть роками, чому ж вони тоді не здійснили оцю от формулу, не реалізували валіза, вокзал, Росія раніше? Продовжували жити що в них всі роки в Європі. Тому що все було добре, дуже ж гарно жити в Європі, отримувати якісь соціальні виплати, нічого не робити, плюс бути учасником різноманітних російських організацій. А російські організації, вони ж в Європі і в Латвії, зокрема, вони ж тримаються не тільки на величі руської культури, на якихось ідеях руського міра, вони ще й тримаються на конкретних грошових дотаціях, нафтогазових рублях. І члени цих організацій також час від часу отримували різноманітну допомогу. Плюс, так як вони громадяни Російської Федерації, майже хто із них, а це, до речі, я нагадую, що люди, про яких ми говоримо, повальні своїй більшості, це люди, яким, ну, від 40 років точно, і переважно люди пенсійного віку, отримували російську пенсію, отримували допомоги в своїх російських культурних центрах, отримували, очевидно, менші виплати, але і від уряду Латвійської Республіки. Ну, то можна жити якось, та, і пропагувати руський мір, коли в тебе все добре, і любити Росію, коли ти знаходишся у цивілізованій країні Європейського Союзу. А тут їхній світ повалився, і це люди, які навіть не змогли поворухнутися, щоб щось зробити, я ж кажу, авось пронесе. Це для росіян от дуже притаманно. Пане Дмитро, а як, звичай, відбувається цей процес? От, наприклад, ці 925, про яких ми говоримо, ну, хтось із них вже виїхав, вочевидь, відчувши, що смаленим смердить, а хтось буде зволікати, так як вони зволікали всі ці роки з вивченням латвійської мови. Як відбувається цей процес? Це буде примусово для тих, хто не вийде самотужки? Для тих, хто залишиться, для тих, хто не вчинить ніяких юридичних дій, взагалі, тому що, я ж кажу, латвійське законодавство в цьому питанні дуже ліберальне. Так, це буде примусове. Є припис у Державної прикордонної служби Латвії перевірити останні зареєстровані місця проживання таких людей, з'ясувати, по-перше, чи вони вже не покинули територію Латвії, і, відповідно, потім так, якщо вони, ну, з'ясувати у них, яких в них плани, якщо вони не збираються і далі нічого робити з цим, то так, депортація до кордону, відповідно, так, як сталося з Катковим, от таким чином це відбувається. Ми всі бачили ці кадри. Тому кейс Каткова – це от якраз той яскравий приклад, що буде з усіма любителями руського міра. Ну, будемо сподіватися, що приклад Латвії, він послужить прикладом для решти країн, в яких залишається ще питома кількість росіян, які підтримують російський мір, і руський мір, підтримують Путіна і війну Росії проти України. І, власне, ці країни наслідують Латвію і так само їх виженуть. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був разом з нами. Вдячні вам за розмову. Ну, далі поговоримо про глобальні події. Так, наш світ може, ймовірно, рухатися нині в бік нового глобального протистояння. Про це говорять навіть не лише західні ЗМІ, а й конкретні представники політичних еліт Європи і Сполучених Штатів. І поки Володимир Зеленський, наприклад, розповідав про те, що Путін вкрав у людства 13 років спокійного, мирного, стабільного життя на іншому континенті, у Сполученому Королівстві, виступав міністр оборони Великобританії. І його промову вже називали історичною. Він заявив, що ми переходимо в нову еру. Ера
миру закінчилася, і тепер в нас розпочинається передвоєнний період. І з чим пов'язані ось цілий такий калейдоскоп заяв, які привертають увагу до проблеми наближення нас всіх до глобального протистояння, яке, ймовірно, потім буде називатися щось на кшталт Третя світова, будемо говорити в цьому блоці. І з нами на зв'язку незабаром буде Богдан Ференц, експерт міжнародних питань. От бачимо, пане Богдане, вітаємо. Вітаю вас, доброго дня. Імовірно, ви теж помітили, пане Богдане, що останнім часом побільшало заяв від, зокрема, і військових блоку Північно-Атлантичного альянсу, і від західних лідерів. Нібито всі перестали заплющувати очі і нарешті визнали, що війна з Росією, вона не є якоюсь абстрактною, а, ймовірно, вона може відбутися вже протягом там найближчих наступних років. І з чим ви пов'язуєте ось цю динаміку? Так, чому зараз дійсно велика кількість наших і партнерів по Рамштайн, і функціонерів воєнних блоків почали говорити про невідворотність або дуже серйозну вірогідність війни Заходу і оці вісі, так, Росія, Тегеран, Північна Корея тощо? Ну, я пов'язую в першу чергу ці заяви, які дійсно лунають вже так досить систематично. То пан Пісторіус, міністр оборони Німеччини, заявляв, що громадяни Німеччини, будь ласка, будьте більш реалістичні в контексті того, що війна може прийти також і в їхні домівки. Так, зараз міністр оборони Великобританії заявляє десь схожі такі меседжі. Я це пов'язую в першу чергу з трьома ключовими факторами. Перший фактор – це те, що російсько-українська війна триває, тобто вона, на жаль, так скажемо, не завершена і не завершується в осяжній перспективі, і це змушує наших партнерів безпосередньо також планувати, прогнозувати, розраховувати ризики, тому що контекст російсько-української війни, він впливає також на ще поглибленіші конфлікти між блоком НАТО, між державою-агресоркою і дійсно між тими країнами, які зараз ситуативно підтримують цю російську агресію, дійсно, як Північна Корея, як Іран, який постачає озброєння. Там ще десь за лаштунками, да, велика держава Китай своїми глобальними амбіціями. Тому наростає цей процес, про який я, до речі, вже другий рік кажу, що ми входимо в десятиріччя оцього протистояння ліберального Заходу, Сполучених Штатів Америки, яким потрібно підтверджувати свою суперсилу, зараз все частіше, так скажемо, і автократів, диктаторів, які безпосередньо відчувають, що можуть також підважити той світовий порядок, який складався з домінування США і цих ліберальних демократій західних держав. Переважно. Тому це перший фактор. Другий фактор – це дійсно, чим, так скажемо, ближчі західні європейські країни до кордону з державою-агресоркою, або чим краще вони відчувають, наскільки впливає дійсно російсько-українська війна на безпеку, на життя, тим вони більш системно і якісніше комунікують, особливо політики, своїм електоратом, своїми громадянами. Чим західніше, тим, скажімо так, більш, так скажімо, себе спокійніше почувають і суспільства, і громади, і політики, не особливо також подекуди постійно фокусують свою увагу в комунікації, що російсько-українська війна триває. Тому тут, я думаю, якраз також такі країни, як Великобританія, Німеччина, Франція, вони в першу чергу несуть відповідальність за майбутнє європейської безпеки, тому намагаються комунікувати таким чином. І третій фактор – це питання виборів, внутрішніх процесів в тій чи іншій країні, і фінансів, тому що видатки на оборонні бюджети, на оборонно-промислові комплекси, вони збільшуються, причому в рази в провідних країнах. І це означає, що десь ти маєш ці кошти або забирати з якихось гуманітарних, соціальних програм і перенаправляти їх в оборонні. І тут необхідно також громадянам роз'яснювати тих чи інших країн, де вже звикли до певних фінансових можливостей, що, мовляв, давайте будемо переоцінювати цю всю складову, тому що ризики загострення і, можливо, протистояння прямого з державою-агресоркою Російською Федерацією, їх стає все більше. От, власне, цих три ключових
фактори, вони впливають якраз на те, що ми ще частіше в медійному, в публічному просторі чуємо подібні заяви від західних політиків і там представників військових, так скажемо, яким це набагато ближче і зрозуміліше. Давайте приєднаємо до нашої розмови Ігоря Челенка, голову Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, вітаємо вас. Раді бачити. Вітаю вас. Власне, ви бачите ознаки того, що справді НАТО, Європа готуються до протистояння із Російською Федерацією. Ми вже проговорили, що от відбувається зараз така масова комунікація керівництв держави своїми громадянами. Ми бачимо Польщу, яка озброїлася вже щонайменше на 40 мільярдів. Ми бачимо масу-масу сигнальчиків. Чи бачите ви їх і що ви виокремили серед них? Ви знаєте, коли, наприклад, пан Шапс говорить про передвоєнний світ, то все-таки потрібно розуміти, що передвоєнний світ стартував десь з 2007 року, насправді, з того моменту, як Путін виголосив свою історичну промову на Мюнхенській безпековій конференції. І коли Росія повністю змінила власний курс і почала готуватись до того, що зараз відбувається. Тобто ті ризики, які сьогодні існують, і де і Російська Федерація розглядає відкриття того ж самого другого фронту, наприклад, щодо країн Балтії, як на мене, це питання зараз найбільш реалістичне для них, це Сувальський коридор, це питання сполучення з Калінінградською областю, але не лише. І лише зараз, після, скільки у нас пройшло, вже виходить 17 років, тобто після 2007 року, тільки зараз країни НАТО дійсно почали усвідомлювати весь той глобальний ризик для себе, для своєї безпеки, безпосередньо для безпеки європейських країн, бо вони бачать, що сьогодні відбувається в Україні. Вони розуміють, що та допомога, яка була надана Україні, сьогодні є недостатньою не лише для того, щоб перемогти Росію, а й для того, щоб її стримувати. І, як на мене, прокинулися вони трошечки запізно. Хоча, звичайно, не все втрачено. Ми бачимо зараз дійсно розгортання і ВПК. І, наприклад, те, що зараз ми бачимо по артилерійській складовій, те, що випускається з кожним місяцем все більше і більше. От зверніть увагу, наприклад, Франція нам в 2022 році передавала по 1000 снарядів 155 мм в місяць. Зараз уже домовленість по 3000 снарядів в місяць. Ті ж самі Сполучені Штати візьміть. В 2025 році виходять на показник 100 тисяч артилерійських снарядів 155 мм в місяць. Хоча ще два роки тому вони були менше 18 тисяч в місяць. І це по багатьом моментам. Вони почали усвідомлювати, що станом на сьогодні їхні ВПК просто не в стані тримати війну таку широкомасштабну, такої шаленої активності, як це навіть відбувається зараз безпосередньо в Україні. А що й говорити про інші держави, де є пряме зобов'язання захищати їх, ті ж самі країни Балтії, або взяти нові країни-члени Альянсу, наприклад, та ж сама Фінляндія, яка вже вступила, Швеція без трьох хвилин вже буде у НАТО. І це ж якраз і показує, що дійсно тепер треба пояснювати власне своїм громадянам, чому я тут повністю підтримую позицію, чому треба власне виділяти кошти на армію, а не направляти їх на якісь соціальні потреби. Але водночас, як на мене, все-таки трошки некоректно зараз іде напрям загалом цієї риторики, бо треба передусім говорити про посилення допомоги Україні. Угу. Бо поки Україна сьогодні, вона стоїть на своєму, вона перебуває в активній обороні, і є всі можливості сьогодні зупинити Росію безпосередньо в Україні. І відсунути всі ці загрози від країн НАТО, від країн Європейського Союзу. Але для цього потрібно відповідно посилення допомоги Україні. А зараз починають говорити, що давайте проведемо, ну не лише говорити, а й проводити, от провести, наприклад, найбільше навчання між країнами НАТО з часів Холодної війни, там з 88-го року ще не збирали на навчаннях більше там 90 тисяч військовослужбовців за один раз.
Це ж теж показник, теж показник. Або, наприклад, прийняття на минулому саміті НАТО у Вільнюсі секретного документу, який повністю розписує, як діяти у разі можливої російської агресії проти країн-членів НАТО. До речі, щодо цих навчань, про які я сказав, зверну вашу увагу, якщо раніше на навчаннях мова йшла про умовного супротивника, його завжди придумували, то зараз конкретно йде вже прямо вказано у разі нападу Російської Федерації. Угу. Тобто ці сценарії, вони дійсно розглядаються. І тому, як НАТО має готуватися сьогодні до імовірного конфлікту безпосередньо з РФ, але передусім ми маємо говорити про посилення підтримки нашої України. Так, безумовно. Я одразу згадую слова президента Володимира Зеленського, який говорив, звертаючись до Європи, мовляв, Путін – це тварина, тварина, яка з'їсть вас разом з вашим Європейським Союзом, НАТО, свободою та демократією. І от про посилення взагалі, ну, підтримки, так, зрозуміло, ми поговоримо ще окремо, про загалом спроможність нині ввести протистояння Північно-Атлантичного альянсу. Тут є цікава заява Дональда Трампа, який звернув увагу на те, що після його погроз, що Сполучені Штати, мовляв, не будуть захищати Європу від потенційного там російського, наприклад, вторгнення. Після того більше країн почали виділяти значно більший відсоток від власного ВВП на загальну безпеку країн Північно-Атлантичного альянсу. От він говорить так, що і наступного дня вже потекли мільярди і мільярди доларів. Так, ну, ми зараз не стільки будемо, давайте, обговорювати заяву Трампа, скільки чи дійсно нині країни Північно-Атлантичного альянсу почали більше виділяти гроші на оборону, що ми Сродковано вже зазначила, яка в них мета, так, загальна. І якщо зараз протиставити, наприклад, військово-промисловий комплекс Російської Федерації, те, як вони перебудувалися, і подивитися на загальний стан країн основних Північно-Атлантичного альянсу, наскільки релевантні їхні сили, пане Богдане? Прям такий комплексний в тебе запитання, скільки частин? Да. Цікаво. Давайте я більш, так скажемо, політичної, з політичного контексту. Ну, по-перше, це не вперше контекст трансатлантичної співпраці. Він досить знаходиться або може знаходитися в непростому стані. Тому що, коли Трамп вперше прийшов до влади, да, став президентом, ми можемо трішки згадати, що рівень трансатлантичної співпраці, особливо діалогу між Берліном і між Вашингтоном, він був дуже низьким. І конфлікти, які постійно супроводжувалися, там Меркель намагалася знайти якісь підходи до Трампа, вони не сильно впливали на те, щоб ця співпраця по лінії Європа, да, НАТО і Сполучені Штати Америки, щоб вона покращувалась. Після того, як Байден прийшов, всі так видихнули з полегшенням і дуже швидко відновився і діалог, і комунікація, і контекст змінився. Тому ризики відчувають в столицях, особливо європейських країн, членів НАТО, дуже серйозно. Але я не думаю, чесно кажучи, що навіть коли Трамп, або якщо Трамп стане президентом знову, що, мовляв, дуже кардинальні зміни відбудуться всередині Північно-Атлантичного альянсу, тому що все ж таки існує вже певний концепт безпековий, який протягом багатьох десятиріч доводить свою ефективність. І тут можуть бути внутрішні виклики, але коли є зовнішня загроза, то мобілізація, вона відбувається сама по собі. Друге питання в контексті оборонних бюджетів. Скажу так, це питання, воно складне і чутливе, тому що є певні кризи, виклики в тій чи іншій державі-члені НАТО. Як я зазначав, тому гроші вони не беруться з повітря. Їх потрібно перерозподіляти, надходження в бюджет мають також бути забезпечені на високому рівні. І громадяни багатьох країн, вони звикли все ж таки до мирного життя. Вони не звикли більш, так скажемо, реально оцінювати, що війна може бути завтра, і набагато більше грошей потрібно витрачати на військово-промисловий комплекс. Це раз. Друге питання, хто при владі або в коаліції в тій чи іншій країні, тому що від цього, від ідеологічних ціннісних орієнтирів також багато чого залежить в контексті пріоритизації внутрішньої політики. Зараз не так, наприклад, вже резонує або відмінна позиція там умовно соціал-демократів, які завжди традиційно більше були за виділення коштів на освіту, на медицину, на гуманітарні питання, звісно, з підтримкою оборонного бюджету. Тому що російська агресія, повномасштабна і війна, вона змусила і тих самих німецьких соціал-демократів, і багатьох інших соціал-демократів в скандинавських країнах, в Данії, наприклад, переоцінити, так скажемо, глянути свою політику в контексті якраз і оборони,
і видатків на військово-промисловий комплекс. Але знову ж таки, в контексті виборів Великобританії, скоріш за все, в цьому році будуть вибори. І там оці внутрішні дебати будуть ще більш поляризовані і ще більш чутливіші. Скільки коштів ми маємо витрачати на наш оборонний комплекс. Тому таким чином політики зараз намагаються закладати в планування фінансування і збільшення цього фінансування в оборонні бюджети, щоб не залежати повністю від Сполучених Штатів Америки, як це було раніше. В принципі, європейська архітектура безпеки переважно завжди залежала від міці Сполучених Штатів Америки в контексті військової там фінансової потуги. Зараз, коли ризики збільшуються, європейські столиці намагаються, так скажемо, зменшити принаймні цей рівень залежності. А щодо потенціалів, ви запитували, я вважаю, що все ж таки при тих певних викликах і проблемах, з якими зіштовхнулися наші партнери в деяких державах-членах НАТО, які оголила російсько-українська війна, в них потенціал залишається дуже серйозним. І я думаю, якраз оці навчання, збільшення контингенту на східному флангу, вони зумовлені тим, щоб показати також і Росії, і іншим країнам, яких НАТО визначає як потенційних ворогів-опонентів, що міць, вона не лише присутня військова, так, а вона і збільшується. Тому що дійсно Російська Федерація, держава-агресорка, на жаль, перебудувала частково, я б так сказав, так, свою економіку і може поки що, на жаль, знову ж таки, в військово-промисловому комплексі із залученням там Північної Кореї, можливо, там інших країн, не лише Ірану, може поки що проводити цю війну і надалі російсько-українську, але в той же час, якщо не брати до уваги, хоча це також ключовий фактор, ядерний потенціал, то країни НАТО, вони свій потенціал принаймні зараз акумулюють і збільшують. А давайте про ядерну, пане Богдане, про ядерну зброю. За рахунок наших збройних сил, вона якраз мінімізує цей свій потенціал. Окремо поговоримо, тут є ще під рукою заява міністра оборони Німеччини. Він закликав відновити навіть обов'язковий військовий призов у армію для того, щоб посилити оборону спроможність країни. Ну така, насправді вже це заява... Ні, насправді це вже просто навіть не дзвоник, це вже дзвони. Будь ласка, набат ти. Такий певний. Пане Ігорю, відреагуйте на це, а потім ще одне питання вам поставимо, якщо ваша ласка. Не одне більше. Ну, по-перше, ну, та, звичайно, це сигнал, але ми маємо розуміти, що питання мобілізації призову в кожній державі НАТО – це питання унікальне, і воно вирішується на національному рівні. Але я б звернув вашу увагу на іншу заяву, наприклад, міністра закордонних справ Італії, який на днях закликав створити єдину європейську армію. Це якраз і показує, що у Європейському Союзі і країни європейської частини НАТО зараз замислюються дійсно над певною автономізацією і на тому, щоб збільшувати власну спроможність перед можливими ризиками у зв'язку зі змінами у Білому домі, що можуть відбутися з листопада цього року. Якось так. Угу. Панове, давайте тепер поговоримо про те, що, зрозуміло, збільшуючи оборонні бюджети всередині, в своїх країнах, чи країни Європи, зараз конкретно про країни Європи поговоримо, не вчинять так, що акцент на допомозі України буде суттєво зменшений? Ми бачимо приклад Польщі, я сьогодні вже говорила, вони в якийсь момент змушені були відмовитися від того об'єму допомоги, який вони надавали Україні на початку повномасштабного вторгнення. І те, як вони проявили себе надзвичайно активно і надзвичайно по-братськи. Але тепер змушені, за словами керівництва держави, боронитися самі і дбати про себе, передусім, бо розуміють, що війна російська може прийти на їхню територію. І цим самим вони зменшують підтримку України. Чи не може статися так, що решта країн Європи піде цим же шляхом, або частина країн Європи, і тоді ми отримаємо патову ситуацію? До чого це може призвести, пане Ігорю? Ну, дивіться, зараз, якщо подивитися на видатки на сферу безпеки і оборони у відсотках до ВВП, то у нас хто найбільше зараз виділяє? Це країни Балтії.
це Німеччина, це Франція. І таким чином, ну, тобто, виділяють найбільшу кількість вже на оборонні сфери. Звичайно, це Польща, понад 3,5% від власного ВВП. Але мова йде про що? Про те, що якраз виділяють найбільше зараз видатків на оборону ті країни, які підтримують зараз дуже серйозно Україну. Тобто вони максимально проукраїнськи налаштовані, вони закликають інші країни в європейській частині світу так само допомагати нашій державі. Я погоджуюся з тією стурбованістю, яку ви зараз озвучили, що може в певний момент настати ну, от така точка. Але я все-таки, ну, така точка, коли все-таки власні національні інтереси будуть превалювати над тим, щоб там надсилати Україні допомогу. Але все-таки я трошки переіначу і зверну вашу увагу на те, що якраз допомога Україні ще з 22-го року багатьма країнами і розцінюється, як підтримка власної національної безпеки. Тобто нам же ж просто так не давали цю зброю, а з точки зору того, щоб дійсно зупинити російського агресора. Бо він в Україні сточує свій ресурс станом на сьогодні. І зверніть увагу, він ніяк не може оговтатись. І його ВПК, не дивлячись на вкладені трильйони рублів, так само не може сьогодні показати якісний стрибок. Так, вони роблять все, аби там в дронах, наприклад, більше виробляти, чи показати, що вони можуть непогано з консервації знімати техніку і проводити її до ладу. Але тим не менш, у них станом на зараз є певна стеля можливостей. Саме тому вони звертаються до Північної Кореї, саме тому вони звертаються до Ірану і не лише до цих країн. Але тим не менш, стосовно підтримки України, я поверну нас до угоди, підписаною між Україною та Великобританією, бо вона, по суті, несе в собі формулу сприйняття України серед наших партнерів. Те, що агресія проти України в майбутньому, вона буде сприйматися як підрив безпеки всього євроатлантичного простору. Ну і в тому числі Великобританію, як це було вказано в угоді. Тобто нас не сприймають вже як буферну зону, а нас сприймають як частину західної цивілізації, західного світу. І тому я думаю, що допомога Україні збережеться, але, звичайно, акцент зараз буде робитися на те, щоб Україна могла сама зі своїм ВПК разом в координації з ВПК країн-партнерів виробляти більше власної зброї. На це буде робитися акцент. Але просто так, я переконаний, що нас не кинуть на призволяще. Хай буде так, пане Ігорю. Дуже хочеться в це вірити, правда. Да, насправді. І от говорячи про, знову ж таки, протистояння між двома таборами, скажімо так, які нині дуже оголила і війна Росії проти України, і терористична атака на Ізраїль, от ми розуміємо, хто такі наші союзники, бо є формат «Рамштайн», а от хто ті, проти кого, імовірно, ось цим союзникам доведеться воювати. Ми розуміємо, що Росія, як сама, ну, як така, вона, певно, ну, їй буде важко стати тим самим гравцем, який буде протистояти глобальному заходу у повномасштабній, наприклад, війні. Утім, які нові союзи, який новий союз утворився на фоні повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Пане Богдане, чи можна зараз чітко вже сказати, що світ поділився на там дві конкретні частини або три частини? Так, хто з ким, хто проти кого, пане Богдане? Я поки що думаю, що світ, він точно, він і не був об'єднаним, скажімо так, він був розділеним, але оці сфери впливу, так скажемо, і амбіції, вони видозмінювалися. І зараз ми чітко можемо просто зазирнути в доктринальні документи Північно-Атлантичного альянсу, і там все, в принципі, проглядається і не завуальовано. Перший і самий ключовий опонент, який вбачають західні країни, в першу чергу США, це Китай і його амбіції, і його дійсно міць, не лише в економічному контексті. Тому визначається оцей конфлікт потенційний, який вже є між США і між Китаєм, як фактор, який однозначно буде впливати і в подальшому на глобальну безпеку.
Плюс мілітаризація Китаю. Після того, як Сі Цзіньпін переобрався на третій термін, він також досить відкрито і агресивно заявив, що вони мілітаризуються і що вони будуть далі досягати тих поставлених цілей, які вони для себе визначають пріоритетними, а це також глобальне і домінування, і регіональний контекст Тайваню. Він включається в цю доктринальну історію. Те, що стосується союзів, про що ви зазначили, я б не перебільшував роль таких союзів між автократами, тому що вони в першу чергу кооперуються навколо, можливо, стратегічної мети стати альтернативою Заходу, але в той же час у кожного, знову ж таки, свій інтерес. Навіть у того ж, у тієї ж самої країни Іран, у неї набагато більше викликів, пов'язані з регіональним контекстом. Дійсно, там зараз масштабування конфлікту між Хамасом, між Ізраїлем, там ще Йорданія зараз, там Саудівська Аравія, там дуже, дуже серйозна палітра і складнощі. Тому Іран, він, направляючи, даючи можливість Росії підкріплюватись там дронами, ракетами, він в першу чергу думає про себе, яким чином за рахунок такої співпраці посилити свій вплив в регіональному контексті. Те, що стосується Північної Кореї, там інтерес також проглядається досить прямо. Вони використовують можливість зараз там постачання Російської Федерації зброї радянського зразка як елемент підняття свого також іміджу, як вони це вважають в контексті регіонального гравця. І, можливо, там ще також варто розцінювати роль Китаю в цьому всьому процесі. Індія, там же інша історія. Глобальний Південь, як часто в нас люблять його також суб'єктивізувати, хоча глобальний Південь, він також досить розрізнений. Глобальний Південь і країни, які включені в це, так скажемо, в це формулювання, вони мають свої інтереси. І їм також часто не до кінця зрозумілий результат від цього протистояння між ключовими політичними і геостратегічними силами. Тому вони свою роль визначають в цих процесах і працюють на те, щоб їхня думка була врахована. Тому, резюмуючи, світ і надалі буде ще більш поляризованим. Для США ліберальних демократій буде, на мою думку, ще складніше поновлювати свою силу і вплив. Автократи, вони також, якщо їм не буде така досить конкретна і аргументована сильна відповідь від ліберальних демократій, вони будуть намагатися ще більше підважити світові безпекові процеси. Таким чином ми можемо дійсно спостерігати ще більше загострення і ерозію світового безпекового порядку. Хоча, ну, часто таке відчуття складається, що це вже не порядок, а безпорядок. Пане Богдане, до цієї теми певен, що доведеться ще повертатися. Дякую за правильні акценти. Богдан Ференц, експерт з міжнародних питань, долучався до нашого ефіру. Пане Ігорю, вас теж хочеться розпитати, власне, про це глобальне протистояння світу. Чи справді світ поляризується? І наскільки ми зараз в цій гострій фазі, чи ще не в гострій? Ми тільки на її початках. Про що свідчить події на Близькому Сході? Про що свідчить та сама промова міністра оборони Великої Британії? Чи справді ми зараз на етапі закінчення епохи миру і на початках Великої війни, світової війни? Важко тут говорити, що ми десь на початках, коли там повернусь до теми спроможності світового ВПК, якщо не вистачає зараз виробництва всіх снарядів 155 мм в світі для того, щоб задовольнити потреби української армії. Це якраз показує, що ми точно не десь на початку. Угу. Але, знову ж таки, зараз ми маємо зіграти на тому, що сторона, яку ми називаємо автократіями, або там новою вістю зла, яка формується, у них розрізнені сьогодні є власні бажання і інструментарій, як вони бачать, і шлях до отримання того, чого вони бажають. Власне, якщо Російська Федерація, якщо Іран чи Північна Корея, вони дійсно вважають, що
можна провести політику реваншизму через Третю світову війну. Вони йдуть саме до глобального конфлікту, і вони роблять все, аби його розпалити станом на сьогодні. То основний гравець, який сьогодні грає на цих амбіціях, Китай, він навпаки. Він ладен сьогодні більше модерувати невеликі конфлікти, розпалювати їх по різних точках світу для того, щоб ослаблювати Сполучені Штати як світового гегемона. Тобто Китай сьогодні прагне прийти до великої угоди стосовно розподілу сфер впливу в світі, але не виходячи саме на глобальну якусь війну. І цим він дуже сильно відрізняється сьогодні від тих країн, які я вже назвав. І ще один дуже важливий фактор. Наприклад, Китай абсолютно не підтримує ймовірну війну Росії з НАТО. Бо таким чином підірветься найбільш платоспроможний ринок для Китаю. Це ринок Європейського Союзу. Він повністю закриється. І очевидно, що це будуть величезні проблеми безпосередньо для офіційного Пекіна. І так їхня економіка знаходиться в стані стагнації, а буде ще гірше. І, звичайно, вони цього і близько не хочуть досягати. У них питання йде фікс, звичайно, повернути контроль над островом Тайвань та навколишніми невеликими островами, які сьогодні знаходяться під контролем Республіки Китай, де відбулися, власне, вибори в січні місяці. Але КНР сьогодні робить все, аби не виходити за межі саме невеликих локальних конфліктів. До речі, кажуть, що там є і китайський слід, наприклад, з єменськими хуситами, а не лише там, що це проксі-сила Ірану. І таких моментів дійсно дуже багато. Тому я думаю, що зараз ми все рівно можемо зіграти на, ну, фактично переграти всю цю картину з тієї точки зору, що, не допускаючи тотального розшарування, запропонувати нову архітектуру безпеки. Ми вже мали певний концепт U-24, який запропонували в 22-му році. До речі, цей концепт частково уже навіть занотований в тій угоді з Великобританією, про яку я вже говорив, щодо співробітництва в сфері безпеки. І якраз створення нової архітектури, яка б врахувала інтереси сьогодні і глобального півдня, і північно-атлантичного сектору, ну і загалом євроатлантичного простору, ну і загалом країн світі, це сьогодні найважливіше. Треба просто розрізняти, де є інтереси, а де є відверте зло, яке сьогодні, як Російська Федерація, просто вирішила зламати все, що сьогодні функціонує на планеті, а на згарищі побудувати якесь, не знаю, там продовження рашизму, як вони це роблять. Ну, так само, як під час Другої світової, зараз у Європі є свої чимберлени. От нещодавно міністр закордонних справ Швейцарії запропонував долучити Росію до переговорів щодо мирного плану Володимира Зеленського. І от одразу після його вислову, так, одразу просто полилися заяви з території Російської Федерації, ніби у відповідь ось цим закликам сідати за стіл переговорів з Росією. Отже, Володимир Путін, наприклад, вперше назвав окуповані українські території завойованими і сказав, що віддавати нікому нічого Росія не буде. По-друге, цілою тирадою розійшовся воєнний злочинець Медведєв, а нині заступник керівника Радбезу Російської Федерації. Він взагалі заявив, що існування України, воно небезпечно для самих українців, адже наяв самостійної держави на історичних російських територіях, як він говорить, буде постійною загрозою нових бойових дій. Хоч через 10 років, хоч через 50. Тобто відкрито говорить воєнний злочинець, що Росія від України не відчепиться в будь-якому разі. Так? Тобто ця войовнича риторика якраз як відповідь ось тим чимберленам, які закликають говорити якраз з Росією, обговорювати. Тут відповідь однозначна. Давайте про те, що це може означати, поговоримо з Романом Єдалєвим, юристом-міжнародником, доцентром кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Романе, вітаю. Вітаю. Ну, ми звикли, що Медведєв якраз зазвичай відрізняється своєю войовничою риторикою, так, особливо щодо ядерного озброєння тощо. Утім, оця заява Путіна, так, воєнного злочинця, про який назвав окуповані українські території завойованими, не звільненими, як раніше, не територіями там, не знаю, ісконно русскими там, да, а він конкретно сказав, що ми наші здобутки завоювання ми нікому віддавати не збираємось. Як ви вважаєте, це він обмовився, чи це конкретна теза, яку треба, щоб люди почули?
Ну, давайте спочатку поговоримо про пропозицію міністра закордонних справ Швейцарії. Так, тут же виникає питання, що ми хочемо от з цієї формули миру президента Зеленського. Ми зараз її хочемо обговорити з нашими союзниками для того, щоб потім в якійсь близькій чи далекій перспективі обговорювати ці позиції з Російською Федерацією. І тоді очевидно, що запрошення Російської Федерації не має жодного сенсу на оцей от початковий етап обговорень. Чи ми вже на даний момент хочемо якихось перемовин з Російською Федерацією, але ж тоді це вже буде не обговорення формули миру президента Зеленського, а обговорення певних умов, на яких далі будуватиметься світовий порядок, відносини між Заходом і Російською Федерацією і так далі. Я думаю, що ми все ще на початковому етапі, і дуже прикро, насправді, що не вдається чітко артикулювати, так, навіщо ми обговорюємо цю формулу президента Зеленського, з ким ми її обговорюємо. І от бачимо, що міністр закордонних справ Швейцарії немає отакого чіткого розуміння, так, бо ну про які перемовини зараз з Російською Федерацією може йти мова взагалі. Ну а щодо позиції Російської Федерації, ну тут же ж треба розуміти, для кого президент Путін робить цю заявку. Я так розумію, що основних адресатів в нього два. Перший адресат – це російський народ. Як-ніяк в них відбудуться президентські вибори. Очевидно, що Путін буде на них перепризначений. Але, я думаю, вони це використають в тому числі для підняття загального рівня патріотизму, як вони його називають, підняття загального рівня підтримки до так званого СВО і так далі. І от Путін хоче показати, що Російська Федерація потужна, що Російська Федерація змогла захопити частину території України і що Російська Федерація не поступиться, а якщо щось від Російської Федерації будуть вимагати, то Російська Федерація застосує ще більше сили. І я так думаю, що це от звичайний виборець Путіна, яких насправді на території Російської Федерації доволі багато, йому ця риторика подобається, це риторика сили, і ми от всьому світу покажемо, що ми можемо. Тому це от перший адресат. Другий адресат, звичайно, це Україна і західні держави. Як на мене, то такі заяви, вони лише сприяють Україні, тому що показують так всім тим особам, які прагнуть миру і говорять, що можна війну завершити за 24 години, що не можна, що ця ситуація не зупиниться на Україні, не завершиться на Україні, що Російська Федерація хоче не просто захопити Україну, Російська Федерація хоче зайняти інше місце в іншому світі. І от яким буде цей світ, я повністю погоджуюся з колегою, так, ми не знаємо, але от Російська Федерація виступає проти того, що є зараз, а що воно там далі буде, ну, подивимося, так, ми спробуємо підпалити весь світ, а далі вже там, що залишиться, з тим і будемо працювати. Тому я так думаю, що Путін от на емоціях і з метою от демонстрації своєї сили чинив таку дію, яка навряд чи сприятиме досягненню цілей Російської Федерації, якщо вони взагалі є. От тут же ж теж питання, бо бачите, СВО починалося не як загарбницька війна, зараз вже відверто говорять, що ми захопили території. Ну, подивимося, можливо, колись росіяни зрозуміють, що насправді відбувається і наскільки багато паралелей так ми маємо з Другою світовою війною. Ну, а якщо не зрозуміють, то будемо сподіватися, що світ, вивчивши всі уроки, став сильнішим, став потужнішим і зможе не допустити от незрозуміло яких наслідків. Панове, давайте трішки ще поговоримо про анонсовані візити військовозлочинця Путіна до одразу до щонайменше двох країн. Я маю на увазі Північну Корею. Там на сайті провладному вже написали, що найближчий друг корейського народу незабаром
приїде до Пхеньяну. І, власне, що це може означати, про що може піти мова? Пане Ігоре, як ви гадаєте, чи цей візит, він є таким рядовим, черговим, чи про щось таки будуть домовлятися конкретно? Очевидно, можуть підписати якусь угоду про дружбу та якесь стратегічне партнерство. Ну, зрозуміло, що будуть показувати співпрацю у сфері ВПК. Зрозуміло, що Путін буде видурювати все більше наявного арсеналу озброєння у Кім Чен Іна. Ну, ми маємо на увазі не лише артилерійські снаряди, але й балістичні ракети, які, як ми бачимо, вже випробовуються окупаційними силами у війні проти України і б'ють по цивільним об'єктам. Тому, звичайно, зараз Кім Чен Ін спробує використати цю зустріч, показавши, що він має стабільного партнера, постійного члена Ради безпеки ООН. І це, знову ж таки, актуалізує питання, що Росію треба звідти виганяти, яка незаконно займає місце Радянського Союзу. Тому що Північна Корея, ми пам'ятаємо, що на рівні Радбезу ООН були організовані ж прийняті санкції, дуже серйозні санкції, які обмежували ядерну програму, відповідно, КНДР. І загалом, а зараз Кім Чен Ін просто дав наказ розпускати всі структури, які займалися темою покращення мирних умов або там перемир'я з Південною Кореєю, і дав чіткий наказ готуватися до війни. Тобто таким чином Кім Чен Ін вирішує свої питання у власному регіоні і, відповідно, буде готуватися до ескалації ситуації з Південною Кореєю. А Російська Федерація просто отримує доступ до чергового арсеналу озброєння, яке вони спробує використати проти України, але не лише. Знову ж таки, бо і другий фронт, і все це питання. І зрозуміло, що вони таким чином зараз спробують показати об'єднаність, силу і те, що Сполучені Штати Америки не можуть на це зараз адекватно реагувати. Ну, тобто продовжується ця геополітична гра. Пане Ігорю, суперкоротке запитання. Чому Путін став дедалі частіше вилазити з свого бункера? Його візити почастішали. Це через те, що вибори попереду, ну, те, що цивілізований світ називає виборами, а в Росії маємо те, що маємо. Чи просто відчуття, що з війною успіхів він не має і потрібно щось вирішувати? Ну, йому доводиться їздити зараз до партнерів, до тих же Об'єднаних Арабських Еміратів, до Саудівської Аравії, як ми пам'ятаємо, до того. І показувати, що нібито ордер МКС до нього, ну, не такий складний. Ну, і не заважає йому сьогодні об'їжджати саме партнерів. Але чогось він не поїде, наприклад, в Бразилію з об'єднаними з Південно-Африканською Республікою. Ми вже бачили позиції. Тобто все рівно Путін, він може подорожувати, але ці подорожі, вони, ну, настільки невеликі за масштабами, вони жодним чином не відображають его кремлівського лідера. Ну і знову ж таки є питання, чи сам він їздить, чи конспірологічна теорія про двійників має місце, тому що, знову ж таки, навіть оглядачі бачать різницю і стані здоров'я Путіна, і загалом, тому тут ще треба подивитися, чи поїде справжній Путін до Кім Чен Іна. Бо, зверну вашу увагу, нагадаю, як Лавров, коли їздив нещодавно, як навіть охорона північнокорейська, ну, зробила не дуже по-дружньому, що дуже не сподобалося Лаврову. А що ж тоді вони зроблять Путіну? Зрозуміло. Дякуємо, пане Ігорю. Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії, був разом з нами в цій годині. Надзвичайно вдячні вам. Пане Романе, можна до вас схоже запитання, але вже не про КНДР. Давайте про візит в Туреччину, який так само анонсований, і Путін туди збирається. І збирається не сам. Ми пам'ятаємо, що Туреччина не ратифікувала Римського статуту, відповідно, чи загрожує йому там взяття під варту, згідно з ордером МКС, можемо тільки припускати. Але ж, тим не менше, ну, Туреччина, що не менше, країна НАТО. Того самого НАТО, з яким Росія в уявленні Путіна, ну, давайте так, воює. В його заявах, так, воює, саме так.
Отже, наскільки справді візит Туреччину, країну натівську, він є релевантним з заявами Кремля, про що вони можуть там домовлятися, яким цей візит буде і що привезе з собою Путін? Ну, дивіться, якщо Путін туди поїде, то очевидно, що він отримає гарантії того, що він не буде затриманий і переданий в Міжнародний кримінальний суд, бо інакше цей візит просто не відбудеться. І я впевнений, що президент Туреччини, тут, бачите, треба говорити не про те, що Туреччина там в НАТО чи ні, треба говорити про те, що в Туреччині автократія. І якщо президент Ердоган дасть особисті гарантії, що Путін не буде затриманий і переданий в Гагу, то цього не станеться. На відміну від тієї самої Південно-Африканської Республіки і Бразилії, де слова президента контролюються і зі сторони судової гілки влади, і зі сторони парламенту, і взагалі має місце демократія. І якщо Путін поїде, тут це цілком може статися, тому що Туреччина також ж може стверджувати про те, що ми намагаємося владнати конфлікт в Україні, і ми діємо в інтересах НАТО, тому що очевидно, що НАТО не хоче воювати. Так, і якщо на європейському континенті відновиться мир чи щонайменше перемир'я, то, в принципі, я не знаю, чи можна стверджувати, що саме це не відповідає інтересам Північно-Атлантичного альянсу. Тому тут дуже складно дипломатично. Так, Сполучені Штати Америки, скоріш за все, проведуть консультації з турецькою стороною щодо того, що не потрібно приймати Путіна, не потрібно робити з ним спільні фото і не потрібно демонструвати, що в НАТО також немає єдиної позиції щодо Російської Федерації. Чи дадуть ці консультації якийсь позитивний для нас ефект, що Путін в Туреччину не приїде? Я маю сумніви, тому що тут же ж треба зважати і на інтереси турецького народу, який зацікавлений в співпраці, в співробітництві з Російською Федерацією. І ось цей аспект так того, що може йти мова не лише про співробітництво в військово-політичній сфері, а й якісь економічні домовленості, так, сприяння взаємні торгівлі між Туреччиною і Російською Федерацією, це може дати Ердогану, розумієте, там чергові плюси, і він продемонструє, що от його позиція, так, коли він намагається підтримувати відносини з Російською Федерацією, будучи державою-членом НАТО, це є найбільш ефективний і найбільш вдалий підхід. Для нас тут ризик в тому, що є ще певні держави-члени НАТО, які можуть наслідувати ось цей підхід Туреччини. Очевидно, що Туреччина значно потужніша і за Угорщину, і за Словаччину, тому Туреччина тут може проводити якусь окрему політику, так, оці от консультації з США, вони справді можуть нічого не дати. Словаччина і Угорщина на даний момент значно менш потужні, тому вони залежні від позиції Сполучених Штатів Америки. Але прецедент, звичайно, буде створений небезпечний, тому що Орбан, так, як лідер держави-члена ЄС, спілкується з Путіним. Ердоган, як лідер держави-члена НАТО, спілкується з Путіним. Отже, Путін не в ізоляції, отже, Російська Федерація все робить правильно. Так, це логіка неправильна, це логіка помилкова, почули. Але цю логіку можуть продавати громадянам Російської Федерації. Почули. Дякую, пане Романе. Роман Єделєв, юрист міжнародних, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був цій годині разом з нами. Вдячні вам. Згадували сьогодні воєнного злочинця Медведєва, який продовжує погрожувати ядерною зброєю. Хоча до слова, от, наприклад, Лавров, міністр закордонних справ окупантів, нещодавно заявив, що це навпаки, це Захід постійно погрожує Росії знищенням за допомогою ядерної зброї. Ну окей, а втім, якщо продовжувати ядерну риторику, так і тематику цю, то ми ж зараз спілкуємося з нашими гостями.
гостями в річницю 30-ту заяви спільної України, Росії та Сполучених Штатів про намір відмовитися від ядерної зброї. Так, саме 30 років тому у Москві Леонід Кравчук зробив заяву, що Україна стала на шлях позбавлення від ядерного свого арсеналу. І насправді, думаю, що багато хто з нас ставив собі це питання, чи могло бути все інакше, так, бо одразу за відмовою від ядерної зброї пішов той самий Будапештський меморандум, який всі ми, певно, пам'ятаємо, документ від 5 грудня 94 року, де Сполучені Штати, Велика Британія, Росія обіцяють поважати територіальну цілісність України в обмін на цілковиту відмову Києва від ядерної зброї. Ми мали тоді, нагадаю, третій за потужністю ядерний потенціал у світі, але віддали його не одразу. Нагадаю, 91-го року там Верховна Рада ухвалила заяву про без'ядерний статут України. 92-го року ми повністю вивезли до Росії тактичну ядерну зброю. Сполучені Штати наполягали, щоб Україна віддала ще й стратегічну, бо наші ракети за дальністю могли перетнути Атлантичний океан. Вашингтон навіть погрожував санкціями. І ось цими днями, як я і сказав, 30-річний ювілей. У січні 94-го президенти України, США та Росії підписали тристоронню заяву, згідно з якою ми позбавляємося ядерки остаточно. За це нам дають пальне для атомних електростанцій. Потім були по черзі приєднання до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, Будапештський меморандум, ядерний статус Україна втратила 2 червня 1996 року, остаточно, коли вивезли останні ракети, знищили шахтопускові установки та стратегічні бомбардувальники. Цим процесом сьогодні спекулюють десятки політиків. Путін шантажує нас і Захід своїми боєголовками. А деякі експерти в Україні ставлять питання, що було б, якби ми не віддали свої боєголовки? Чи була б Україна більш впливовою у світі? Чи наважився б агресор на війну проти нас? І чи активніше би захищав нас Захід, знаючи про те, що ми маємо власну ядерну зброю? Хоча позбавлення України ядерної зброї була ще й вимога багатьох країн для визнання української незалежності, президента України Леоніда Кравчука неодноразово просили не віддавати ядерну зброю. Днями от якраз з'явилося відео 93-го року, на якій офіційна зустріч, чоловік, на ім'я якого поки що невідоме, зачитував звернення від громадськості. Мовляв, українці просили почекати з відмовою від ядерних боєголовок. Кравчук тоді відповів, що Україна не може бути державою, яка зміцнює свою політику, тому що поваги до неї не буде. Давайте зараз уривок почуємо. Леоніде Макаровичу, звертаємось до вашої мудрості. Не віддавайте атомної зброї. Нехай вона побуде в Україні ще років з 20, поки набере сили наша Україна. Нарід з вами. Це питання задається вже не раз. Воно навіть ставиться і депутатами. От я сьогодні одержав заяву Львівського віче, де прямо сказано, що вимагають від президента оголосити Україну ядерною державою. Ну, по-перше, такі проблеми вирішуються вже сьогодні не президентом, тому що є декларація Верховної Ради, є постанова Верховної Ради про те, що Україна, політика України в цій сфері полягає в тому, щоб поступово, я підкреслюю, поступово набирати без'ядерний статус і бути державою, яка приєднається до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Це вже наша політика. Ігор Рейтерович, політолог, кандидат політичних наук, долучається до нас у студії. Зв'язком, відеозв'язком. Пане Ігорю, вітаю. До слова, от ми зараз почули цей уривок. Здається, останнім часом певна атака пішла на вже нині Кравчука, який не з нами. Так, спочатку соціологічні дослідження, які ніби свідчать про те, що українці зараз проголосували за Чорновола. Тепер ось ці кадри і намагання повісити усіх собак, якби так би мовити, на Кравчука за відмову від ядерної зброї. Утім, ми ж розуміємо, що в той проміжок часу, ну, можливо, ви зараз не погодитеся зі мною, але скажімо так, це не рішення було єдиноособне Кравчука зробити це. На нас тисли з заходу, так, наскільки розумію, велике коло країн погодилися визнати нашу незалежність за умови відмови від ядерної зброї. От дайте відповідь на запитання тим, хто, певно, ставить його собі. Чи могло в той час щось піти інакше? Тобто, чи могла Україна залишити собі ці ракети? В
Дійсно, зараз легко дуже сказати, що це провина виключно Кравчука, і через нього ми не маємо ядерної зброї, але треба враховувати конкретно історичні умови, коли це відбувалося. З одного боку, дійсно, був такий союз Сполучених Штатів і Російської Федерації, які дуже сильно тиснули на Україну, робили це достатньо в брутальний навіть спосіб, при чому це стосується як американців, так і росіян, вимагаючи, щоб Україна відмовилася від ядерної зброї. Це перший момент. Другий момент, треба розуміти, що для кодів запуску, ну точніше доступ до кодів запуску, наприклад, стратегічної ядерної зброї, Україна не мала доступу, всі системи керування вони знаходилися в Російській Федерації, а утримання цієї ядерної зброї потребувало дуже великих грошей. Тобто на той момент у України таких грошей не було, і все одно треба було б залучати достатньо активно спеціалістів, які значною мірою залишилися, наприклад, в Російській Федерації. Чи готові вони були б це робити, розуміючи, що ця зброя вже є не російською, а українською? Ну, це питання відкрите, риторично, як то кажуть. З іншого боку, звичайно, певна політична відповідальність, вона лежить безпосередньо і на Кравчуку, і на тодішньому очільнику СБУ Марчуку. Чому? Тому що вони в контексті от цих перемовин зайняли, насправді, ну, достатньо таку просту позицію, позицію максимального підлаштування під ті умови, які висували Росія і Сполучені Штати Америки, і вони, ну, мінімально торгувалися, по-іншому це складно дуже назвати, в плані там якихось додаткових гарантій, наприклад, Україні, додаткових грошей, ну, або якихось інших речей, які могли би використати для того, щоб, ну, якщо не зберегти ядерну зброю, то принаймні відтермінувати процес її передачі. І мені здається, що єдиною точкою біфрукації, коли ситуація дійсно могла б піти по-іншому, могла би бути ситуація в 92-му році, але вона взагалі тоді дуже швидко розвивалася, і Україна тільки-тільки-тільки отримала незалежність, нічого не було ще зрозуміло. Тобто Україна могла б відмовитися офіційно від стратегічної ядерної зброї, передати все це, ну, ми передали Росії, хоча правильніше було б, мабуть, все це утилізувати під контролем там міжнародних експертів, американських експертів в тому числі, але зробили таким чином. Але була б можливість залишити собі, наприклад, тактичну ядерну зброю. Я от це питання часто бачу в обговореннях, і спеціалісти кажуть, що, наприклад, тактичні ядерні заряди, вони не вимагали наявності якогось там контролю з боку Російської Федерації, і коди там допуску до цих ядерних зарядів, вони знаходилися в тих частинах військових, де вони зберігалися на території України. І водночас додам, що Заходу хвилюватись було нічого через те, що така тактична зброя, вона б'є на відстань там до 1000 кілометрів, і Захід точно не мав би хвилюватися, що щось долетить до них. Даруйте за репліку, продовжуйте, будь ласка. Так, абсолютно точно, з точки зору, скажімо, там страху там Сполучених Штатів чи якихось інших країн, що це там стратегічна зброя, яку можна перевозити там на великі відстані, ну цього би не було. Там навіть не до 1000 кілометрів, там були, ну, боєзапаси, які діяли там в дуже обмежені, скажімо, ну, на дуже обмежену там відстань, і вони в різній формі знаходилися. Давайте не будемо забувати, що в Радянському Союзі була навіть тактична ядерна зброя, яку могли запускати за допомогою гармат, ну, спеціально модифікованих, але по суті це великий такий артилерійський снаряд, який просто має начинку оцю ядерну, і вона там наносить, ну, точкове ураження тактичне по тій чи іншій, скажімо, території. Але розумієте, нам немає сенсу про це переживати і думати, що історія пішла би по-іншому, тому що ще раз кажу, що це відбулося на початку 92-го року, коли повна дезорганізація, повне, скажімо, нерозуміння взагалі, що як відбувається, і Росія тоді змогла, ну, натиснути, нахрапом це взяти, плюс вони, ну, фактично там переманювали частину наших військових, пропонували їм залишатися служити вже там в російській армії, тобто, ну, не в українській після розпаду радянської, безпосередньо в російській. Тому ми отримали ту ситуацію, яку ми отримали. Єдина претензія, ну, мабуть, серйозна, яку ми дійсно можемо висунути тим людям, які приймали ці рішення, це наявність тих чи інших гарантій після того, як Україна від ядерної зброї. Так, це ж ми проходимо до питання Будапештського меморандуму. Його підписував до слова вже інший президент Кучма. Так, і от тут теж багато питань виникає. Наскільки ми той досвід маємо використати під час ухвалення і підписання ось цих договорів, про які нині говорить президент Володимир Зеленський, от який нещодавно був підписаний Сполученим Королівством, так, договір з безпеки. Тепер от Канада хоче стати наступною, так, ще ряд країн. Наскільки от цей досвід, так, ми маємо врахувати, якими мають бути формулювання там
там, ймовірно, да, в цих безпекових договорах, для того, щоб ситуація, ну, хоча б принаймні таким чином не повторилася. Ми розуміємо, що повністю там прописати, звісно, використання збройних сил інших країн навряд чи вийде. Втім, ну, на які пункти варто прям звернути увагу? Ну, треба звернути увагу в першу чергу на чіткість формулювань. І давай дивіться, щоб далеко не ходити. Ми маємо Будапештський меморандум, тобто одна сторінка, умовно кажучи. І ми маємо от останню угоду про безпекові зобов'язання з Великою Британією. Ну, слухайте, це ж абсолютно різні документи. Хоч ця угода не передбачає прямої участі, наприклад, британських військових там у війні на боці України, ну, зі зрозумілих причин, ми це ж повинні, ну, якби сприймати. Але ця угода набагато більш деталізована і вона набагато більше допомоги реальної, конкретної надає Україні. І, звичайно, якби Будапештський меморандум був виписаний в такому форматі, як ми бачимо зараз оці угоди про, ну, їх по-різному там називають, безпекові гарантії, безпекові зобов'язання і так далі, і це було підписано не там з кількома буквально країнами, тому що, ну, з тією ж Британією, наприклад, да, а з, ну, великою кількістю країн, і там було все розписано, що ці країни беруть на себе там зобов'язання щодо модернізації Збройних сил України, їх підтримки і так далі, потім надання додаткової допомоги у випадку нападу там і тому подібне, то зрозуміло, можливо, б ситуація пішла би зовсім по-іншому. Але, на жаль, тоді той документ, його дійсно підписував вже Кучма, але він був сформований ще за попереднього президента, він, ну, не вартий паперу за великим рахунком, на якому він написаний. І про це чудово знали ті країни, які цей меморандум підписували. Просто на той момент країни західної демократії, ну, це, знаєте, таке невелике їм виправдання, вони, мабуть, собі і уявити не могли про можливість війни між Російською Федерацією і Україною. Тобто, в їхньому розумінні все було би добре, країни спокійно розійшлися, підписали всі необхідні угоди, потім почули. Значна частина цього, да, була деталізована, але от, на жаль, Росія почала готуватися до того, що вона зробила вже в безпосередньо в 22-му році. Дякуємо за те, що пояснили, за правильні акценти. Ігор Рейтерович, політолог, кандидат політичних наук, долучався до нас в ефірі. Дякуємо вам. На російського диктатора Путіна були замахи вже після повномасштабного вторгнення в Україну. Ініціаторами вбивства військового злочинця було його оточення. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. За його словами, Путін погано знає історію, але, як закінчували попередники, він вивчав і дуже боїться розвитку такого сценарію. Валентин Гладких, політолог, долучається до нас у студії. Вітаємо, пане Валентине. Моє вітання. Там, насправді, от представник Генерального управління розвідки, Головного управління розвідки Юсов ще додав, що оці замахи, які нібито відбувалися на російського диктатора під час повномасштабного вторгнення, вже вони, ініціатива виходила саме з його оточення. І от єдині, хто зараз реально мають можливість, скажімо так, фізично усунути від влади Путіна, це от саме є той, то те коло його, там, можливо, з 10 людей, як говорив його старий товариш Пугачов, да, що він спілкується з 10 буквально людьми. Наскільки от ці 2 роки повномасштабного вторгнення показали, що дійсно, чи спроможне це оточення якось вплинути на російського диктатора? Чи от 2 роки ці показали, що ні? Незалежно, що ви маєте на увазі під словом «вплинути», бо якось ми так плавно перейшли від того, що були якісь замахи, до того, чи можуть вони вплинути. Звичайно, давайте, що так, можуть вплинути і впливають, бо це все одно влада – це колективний вид спорту. Політика – це колективний вид спорту. Ну, все одно, яким би обсягом влади не володіла перша особа, все одно частину цієї влади він буде ділити зі своїм оточенням. Ну, просто тут, на відміну від демократії, коли влада походить знизу вгору, влада походить згори вниз. Ну, тобто Путін наділяє якоюсь владою нижче, нижче, нижче. Путін може звільнити Кадирова? Просте питання. Ну, я думаю, ну, що даний випадок... Де юре? Може, да, а де-факто ні. Випадок... Тому що якщо тільки він спробує це зробити, в Чечні почнеться громадянська війна. Ну, от тому, то тоді звільнять Путіна, можливо. Ну, тому ми не знаємо, що тоді буде, але те саме стосується, думаю, і багатьох інших керівників регіонів. Ми бачили події нещодавно в Башкортостані, наприклад. Ну, тобто, знову ж таки, хто там на кого впливає і хто з ким, якими повноваженнями, яким обсягом влади ділить. І чи насправді ці люди готові виконувати якісь накази федерального центру? Це питання, насправді, більш ніж дискусійне. Я вже згадував цю роботу відомого
Ну, він був совітологом ще, але, походу, і русістом, який досліджує якраз політичні моделі спочатку і Росії, починаючи з Московського царства. І потім і Радянського Союзу, Кінан, його прізвище. І він якраз говорив, що насправді рівень самодержавності російських самодержців сильно перебільшено. Ну, що, бо він все одно укорінений, зокрема, в підтримці інших елітарних груп. Ну, про це, до речі, і Норд писав потім ці от відомі свої книжки «Суспільні порядки» і там «Насильство і суспільні порядки». Тобто, треба усвідомлювати, що є завжди коаліція еліт. Тобто, зрозуміло, що переваги, привілеї і обсяги влади і відповідальності в цій коаліції різні учасники мають різні, але ніхто ніколи не мав абсолютної влади. Тобто це, ну, якби про якісь достатньо ази, можна сказати, політичної теорії. Що стосується тепер безпосередньо Путіна, ну, і замахів. І замахів на нього. Ну, знаєте, є книжка Фельштинський автор, дуже відома книжка, називається там про російські спецслужби в боротьбі за світове панування. І там є такий пасаж, що, ну, про Леніна, як Леніна вбивали. Так от є версія, що поваром, кухарем Леніна був якраз предок Путіна. Ну, який брав безпосередньо участь у цьому, ну, перманентному отруєнні і, ну, по суті, ліквідації Володимира Ілліча. Тому, да, правильно Юсов сказав, що Путін, я не знаю, мабуть, дещо знайомий з тим, як можуть бути усунені від влади особи на кшталт його, ну, зокрема. Ну, тому що такий його політичний режим в принципі не передбачає іншого легального і легітимного переходу влади, переходу влади, окрім як передчасна, нагла смерть от, ну, першої особи. А те, що в його оточенні є люди, які хотіли би також підхопити, да, цю корону, скіпетр і державу, і сісти самі на цей престол, це очевидні також речі. То ці люди, ще поговоримо неодмінно. Дмитро Васильєв, політичний консультант, приєднується до нашої розмови. Пане Дмитре, вітаємо вас. Привіт. Те, що, як заявляє Юсов, представник нашого українського гуру, що на Путіна щонайменше після повномасштабного вторгнення, ні, він не каже цифру, але десь я бачила, що експерти називали, що до 10 навіть замахів за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну було спроб вчинити. Ви цю цифру бачите якою? Чи не замала вона, чи не завелика? Здавалось би, Путін, близьке оточення, 10 замахів. Я цю цифру бачу непідтвердженою і несерйозною, тому що якщо були спроби, я думаю, що вони б здійснилися. Це значить, що ці спроби були або несерйозні, або, можливо, їх навіть і не було, да? Тому що це наша інсинуація. Інша справа, а що буде відбуватися зараз, да? Продовжуючи вашу бесіду із моїм добрим колегою, мені думається, що зараз дуже непоганий момент, коли можу скористатися цим переходним періодом в російській історії за рахунок виборів. Да? Тому що Путін – це начебто і вічний цар, але вони граються в демократію. І коли граються в демократію, ну, може все відбутися. Можливо, Путін стане недієздатним, можливо, щось з ним станеться. І це буде найкращий момент запропонувати якогось нового лідера, який може щось по-новому правити в Росії. Тому я думаю, що Путін зараз якраз дуже обережно ставиться саме до цього моменту, розуміє, що проти нього можуть бути як замахи, так і якісь політичні атаки. Тому він зачищає поле. Ну, зверніть увагу, що зараз в тюрмі Стрілков, це ж не випадково, він зараз в тюрмі, і про нього нічого не чути. Стрілков набирав певну популярність, і відповідно він міг претендувати на кандидатство у президенти Російської Федерації. А це значить, що він був небезпечним. Ми його спрятали. Очевидно, що були дуже серйозні занепокоєння і у Путіна, і у його соратників, що Пригожин міг також претендувати на престол. І у нього рейтинг був достатньо високий – 36%. Деякі фахівці говорять, що у Путіна зараз 32%. Тобто у Пригожина були рейтинги навіть більше, ніж у Путіна. Тому Пригожина і вбили. Да, не тому, що він пішов на Москву, а тому, що він претендував на престол. Тому я думаю, що Путін зараз дуже уважно вивчає кожного потенційного такого лідера.
який би претендував на престол. Я думаю, що він буде зачищати або тих, хто буде претендувати, або тих, хто може здійснити царський, точніше, ну, переворот в Кремлі і його вбити. Я пане думаю, пане Дмитро, якщо коротенько, от зараз ви згадали Пригожина, нещодавно знову дав коментар керівник Головного управління розвідки України пан Буданов і сказав, що ну, остаточних підтверджень смерті Пригожина у нашої розвідки досі немає. Для вас питання із Пригожином вже точно закрите, чи ще є сумніви? Ні, ну в день, коли нам повідомили про збитий літак, я зразу сказав, що немає чітких підтверджень, що він загинув. У мене така думка залишається і понині. Ну, немає чіткого підтвердження, що він загинув. Пане Валентине, ви сьогодні згадували події в Башкирії. Давайте трохи їх спробуємо обговорити. Насправді, для мене особисто надовго запам'ятається певна ця картина, де російські автівки силовиків втікають від каміння, яке в них летить. І от перший день там дійсно відбувався ну, протест такий, в якому силовики не переходили оцієї межі. Так? Тобто, ну, як ініціатива була на стороні тих, хто протестувальників. Так? Потім ніби була якась дана відмашка, вони почекали, або не, і от почалися оці жорсткі затримання, сльозогінний газ тощо. Як вам здається, це жорстке це подавлення цього протесту, воно було, наказ був віддан з столиці, з Москви, централізовано, чи там місцева влада врешті вирішила перейти до таких методів? Ні, ну те, що наказ припинити ці протести у будь-який спосіб, це однозначно ну, без згоди федерального центру навряд чи могло бути реалізовано. Ну, а хто безпосередньо там координував, давав безпосередньо накази цим силовикам, з яких регіонів ці були силовики, чи вони були місцеві, чи їх перевезли, перекинули з інших регіонів, як це часто трапляється ну, в подібних ситуаціях. Ну, це другорядні абсолютно речі. Тобто, ну, немає великого значення. Тобто однозначно, що місцеве керівництво прекрасно розуміло, що воно перебуває в певній ієрархії. Воно прекрасно розуміло, як ставляться до цих протестів ті, хто знаходиться вище них в цій ієрархії. Тобто я не думаю, що хтось там вагався, а може Путіну подобаються ці протести, може не треба їх ліквідовувати? Ні, звичайно, прекрасно розуміли, що сам факт цих протестів викликає ну, щонайменше роздратування і невдоволення в Кремлі. Ні, ну, є лояльність регіону. Після силового подавлення цього протесту, ймовірно, ця лояльність зменшиться. Ну, я просто намагаюся розмірковувати. Неодноразово про це також говорив. Рано чи пізно в Росії відбудеться ситуація, коли внаслідок наростання внутрішніх економічних, соціально-економічних проблем, гуманітарних проблем, які будуть все одно домішані до національно-визвольних зусиль, вони все одно є в Росії. Тобто питання в тому, наскільки вони потужні. Безумовно, що різні народи, які сьогодні живуть на території Російської Федерації, перебувають на різних етапах свого національного самоусвідомлення. Десь сформувалася національна ну, еліта, яка там дійсно намагається захистити свою національну ідентичність. Ну, і поки що не дійшли до вимог про політичних, грубо кажучи, да, і до виокремлення. В деяких регіонах це вже сталося. Ну, як, наприклад, ті ж самі Чечні. Тобто, я схильний думати, що в Татарстані аналогічна ситуація. І далі, просто буде помітно, що коли ці, коли ці процеси набудуть масовості, місцеві політичні еліти постануть перед необхідністю зробити вибір. Або скористатися оцими масовими процесами, спробувати використати їх для того, щоб стати суверенними. Ну, так само, як в Україні. Україна стала незалежною державою. Чому? Ну, тому що комуняки, які були обрані Верховну Раду України, проголосували за декларацію про незалежність. Там більшість була комуністичною. Першим президентом, ну, першим, да, тобто дискусійне питання, Кравчук був ким? Ну, абсолютно невід'ємною складовою комуністичної партії. Але тоді місцева українська номенклатура зрозуміла, що, ну, є можливість. І вони зробили цей крок, тому що вони відчували, що є громадська народна підтримка для такого рішення. Тобто ці процеси так само можуть відбуватися і в Росії. І я думаю, що на певному етапі в Татарстані місцева еліта ну, може зрозуміти дійсно, якщо нас підтримують місцеві населення.
Ну, тобто, що нам дає федеральний центр? Тобто, він секрет... у нас тільки забирає. Може, нам варто разом з своїми виступити проти цього федерального центру і відродити, грубо кажучи, віковічне прагнення татарського народу до власної держави. Тобто, секрет дефрагментації Росії криється саме в національних республіках. Там його треба шукати. На ну, це одна зі схем. Треба розуміти, що ну, може, революція відбувається в столицях, як каже класик. Тобто, якщо ми говоримо там про революційні якісь зміни, то це один момент. Тобто, друге, це суто елітарні ці от процеси, про які ви згадали. Тобто, внаслідок КОБДТ, да, тобто державного перевороту. Може таке статися? Може таке статися. Тобто, може статися таке, може статися інше, може статися третє, про що ми з вами говорили. Тобто, державний заколот, раз. Да, тобто, коли Путін буде або ліквідований, або усунений в якимось способом від влади. І відбудеться якийсь транзит влади до інших осіб, або до однієї особи, або до групи осіб. Наступний момент – це дійсно революційні заворушення в столиці, коли оте, що ми бачили, бунт Пригожина, так званий, він куди йшов? На Москву. Так. Він же не голосив чомусь Ростов-на-Дону, грубо кажучи, якоїсь там автономної області, і не почав там, грубо кажучи, намагатися розбудовувати ну, свої якісь структури. Ні, бо він сподівався, ну, це інша розмова взагалі, тобто я скептично ставився до того бунту і тоді. Але гіпотетично може статися так, що в Москві або там в Петербурзі, в великих містах Російської Федерації, відбудуться певні масові процеси, які призведуть до колапсу центральної влади. І третя складова – це коли або випереджаючи ці процеси, або наближаючи ці процеси, або слідуючи за ними, місцеві еліти, які розташовані у цих от національних територіально-адміністративних утвореннях Російської Федерації, там теж достатньо складна структура, бо там є суб'єкти федерації, там є федеральні округи, тобто вони не завжди, грубо кажучи, ну це не тотожні речі, давайте так скажемо. І от коли там відбудеться з одного боку масове невдоволення місцевого населення. Коли до цього масового невдоволення місцевого населення буде доданий національно-визвольний характер. Да? Тобто, коли є, бо там вже є регіони, де, наприклад, національні... ну, національності і народи, які там проживають, і на честь яких ці суб'єкти названі, не становлять більшості. Ну, тобто, формально, там, грубо кажучи, може там Ненецько, якийсь там автономний округ, да, грубо кажучи, але там ну, ці ханці і манці, наприклад, да, там ханці-манційські, не становлять більшості. Тобто, це так. Є проблема з цим. Але, коли, грубо кажучи, до соціальних процесів додається національна окраса, тоді, коли до цього додається слабкість федерального центру, тоді місцеві еліти почнуть міркувати над тим, нащо мені, що дає мені федеральний центр. Ну, на сьогоднішній день федеральний центр дає їм мандат на правління. Вони є місцевими керманичами, тому що колись отримали з Москви ну, цей ярлик на правління. Ну, а на сьогодні, і тому що вони знають, що у разі необхідності вони можуть покладатися на силовий потенціал федерального центру у своїй внутрішній політичній боротьбі на рівні регіонів. От як Кадиров. Ну, ми ж розуміємо, що, в принципі, він отримав цей ярлик ну, направління за лояльність. Він розуміє, що за це він отримав право визискувати певні кормлення по всій території Росії відверто кримінальними методами. І він розраховує, що у разі необхідності федеральний центр надасть йому силовий потенціал для того, щоб ліквідувати інших представників інших типів, грубо кажучи, да, чеченських, які мали б можливість також претендувати на владу. Те саме може відбуватися по інших територіях Росії. Але повторюся, що це все відбувається не перехід кількісних змін у якісні. От ми сьогодні спостерігаємо, як накопичуються ці кількісні зміни. Чи перейдуть вони в якісні? Я впевнений, що перейдуть з необхідністю. Питання коли? І ще один момент. Те, про що казав мій колега. Абсолютно правильно з приводу цих замахів. Треба розрізняти замахи і заколоти. Ну, тобто, чи є, чи плетуть якісь інтриги зараз в оточенні Путіна і не лише? Безумовно. Чи перейшли вони до реалізації вже, до конкретних дій? Бо що таке замах? Замах може бути і імітацією, коли свого часу Берія і Сталін. Пам'ятаєте, коли Берія імітував, інцінював замах на Сталіна для того, щоб в такий спосіб підвищити свій статус? І отримати додаткову довіру від цього батька всіх народів. Тому я погоджуюся з Дмитром в тому плані, що ну, навряд чи вже мали місця випадки, коли там в Путіна хтось стріляв, або намагався там чимось отруїти його, або там, я не знаю, підпилив цей в прорубь поклав щось, коли він там занурився в цю ополонку, чи ще щось. Тобто ці моменти також треба розрізняти. Тобто це можуть бути, по-перше, просто заколоти, просто на рівні змова, це також, розумієте, змова, заколот,
замах. Тобто це різні етапи одного процесу. Я схильний думати, що коли буде замах, я погоджуся з Дмитром, він буде успішним. І ми про нього дізнаємося. Пане Дмитре, а вашу думку хочеться насправді почути, зокрема, про ці протести в Башкирії, бо насправді я з таким певним навіть натхненням, зізнаюся, спостерігала за цими новинами. Для наших глядачів можемо нагадати, що, власне, там відбулося в Башкортостані, здається, так, коректно, Башкортостані. Башкортостан. В Башкирії теж коректно казати, я дізнавався. Кажуть, бачите, вирішила складнішим шляхом піти і не завжди вийшло. Словом, що сталося в столиці цієї прекрасної країни? Акція протесту спалахнула після того, як громадському активісту, екоактивісту Фаїлю Алсинову, по-іншому не скажу, впаяли кілька десят років за нібито антидержавну позицію. А насправді в чому полягала ця антидержавна позиція? Він вимагав зупинити розробку золотих шахт, які надзвичайно шкодять його батьківщині, але зрозуміло, що вони на руку і місцевій владі, і глобально державній владі в Росії. І після цього його арештували, довгий час проводили ці судові засідання, власне, винесли вирок, і після цього люди вийшли на вулиці з вимогою звільнити його. Там дійшло до того, що, окрім сутичок з поліцією, затримання, дійшло до того, що башкирці вимагали повернутися своїх земляків із війни проти України і відстоювати тут свою свободу. Отже, пане Дмитре, як ви сприйняли новини звідти з Башкортостану, нарешті вимовила, і чи справді такі локальні протести, вони можуть сприяти дефрагментизації Росії? Насправді можуть сприяти, звісно. Але, щоб насправді зрозуміти, що там відбулось, я думаю, що треба трошки більше часу подивитися, як далі будуть розвертатися події. Очевидно, що є конкретний факт. Є активіст, який мав величезну повагу в свого населення, в свого, як представник свого народу, на нього орієнтувалися. Давайте пригадаємо взагалі причину того, що відбулося. Причина, що відбулося, це була менша політична вимога, це була екологічна вимога. Ми маємо розуміти, що в тому населеному пункті, де відбувалися події, це невеличкий населений пункт, 17 тисяч людей. Фактично була екологічна вимога цього, насправді такого менш політично, більше народного екоактивіста. І було збурення щодо представників влади, саме губернатора Башкортостану, тому що він був все ж таки представником корінного народу, і на нього були величезні сподівання. Але там була така міжетнічна історія, і сімейна, до речі, у цього губернатора. Його дружина є представницею вірменів, вірменського народу, вона вірменка. І фактично відбулася подія, коли величезні економічні підряди йшли не представникам місцевих економічних еліт, а до тих понаєхавших, як вони їх називають, вірмен. І це вже було таке певне обурення у місцевого населення. І фактично було незадоволення, що приїхали вірмени, не місцеві, і почали забирати економічні підряди у місцевих. Тобто це була перша така точка збурення. Далі були певні екологічні проблеми в цій місцевості, тому що почали досліджувати певні території на наявність викопного палива. І коли я так розумію, що економічно в цьому могли мати зиск знову ж таки не місцеві, а понаїхавши, я думаю, що з'явився цей екоактивіст. Причому я переконаний, що у нього абсолютно були щире збурення того, що це земля їхніх предків, яка має бути збереження і для майбутнього. От бачите, як ви мені допомогли. Це ми будемо з вами дуетом виступати тепер, якщо ви не проти. Давайте так говорити. Майбутнього Башкирії,
Ну і також ну, теперішнього населення. І ну, фактично він виступав з промовами. В своїй промові він сказав на башкирській мові фразу, яка обурила якраз, ну не обурила, а дала можливість керівнику Башкирії написати на нього кляузу, на основі якої була дуже швидко сформована кримінальна справа, його посадили на 4 роки. І це викликало обурення людей. Давайте подумаємо, чи це вигідно взагалі центральній владі. На мій погляд, версія про те, що за рахунок цих подій дала можливість трошки спустити пару, ну, вона має право на існування. Адже давайте подивимося, що відбувається. У президента Путіна сьогодні зростає антирейтинг. Антирейтинг на фоні війни, на фоні ну, тих проблем, які відбуваються взагалі в житті Росії, соціально-економічних, ну і екологічних проблем, пов'язаних з системою ЖКХ. Рве скрізь, рве труби, люди замерзають, і ну, це дуже поширене явище. Антирейтинги Путіна зростають. Тобто потрібно щось, що відволікає увагу, щоб показало, що ну, насправді не Путін винуватий, а місцеві правителі, які не справляється з ситуацією, взагалі з ними треба щось робити, а не з центральною владою. Тому, з одної сторони, це те, що дає сподівання на майбутнє, ну, такі національні визвольні рухи, але з іншої сторони, ну, сказати так, що той голос тої жіночки, яка закликала військових з Башкирії, російських військових, повертатися назад для того, щоб ну, оберігати зброю в руках їхні території і їхній народ, ну, це, знаєте, це так. Це протестувати, можливо, навіть політтехнологами Кремля можна було для того, щоб ну, подивитися, яка буде реакція. Uh-huh. Да? Для того, щоб хтось проявився і в самому зародиші там вбити ці потенційні можливі національні рухи. Uh-huh. Я думаю, що тут більше гра Кремля, чим ну, поки що, як я це бачу, як можливості якихось національно-визвольних рухів, які можуть ну, почати серйозні центробіжні явища в Російській, в Росії, взагалі в російській владі. Тобто це треба спостерігати. Почули, пане Дмитре, так, будемо дивитися. Так, на мій погляд, це більше спустити пару. Угу, дякуємо. Ми сьогодні кілька разів згадували Путіна, але хотілося до ще одної підтеми просто пройти, бо теж є цікаве зізнання однієї з людей, які бачили, як Путін приходив до влади. Так, це колишній керівник московського КДБ і заступник керівника адміністрації президента Росії Євген Севастьянов. В інтерв'ю зізнався, що за серією терактів у Москві 99-го року, коли були підірвані багатоповерхівки, стояв особисто Путін. Так, що така ідея виникла на їхній нараді, і от Путін підтримав реалізацію такого плану для того, щоб виправдати свою агресію проти Ічкерії, проти Чечні, яку ми сьогодні теж згадували. І от, якщо ми беремо за даність, так, було вже багато, насправді, висновків, що Путін до цього причетний ФСБ, Юрій Фальштинський, до слова, про це окремо навіть книжку написав, ви сьогодні його теж згадували. І чи може вдатися до дечого схожого нинішня влада російська, наприклад, для того, щоб виправдати якісь більш агресивні дії, не знаю, там, ну, я зараз фантазую, так, наприклад, щоб виправдати ядерний удар по території України, наприклад, так, або, скажімо так, завадити постачанням нових видів озброєння для України, мовляв, подивіться, вони навіть наявному зброю, наприклад, наносять такі удари, якщо ви постачаєте їм більш далекобійну зброю, там, це може бути значно страшніше. Повторення сценарію 99-го року може бути? Може бути, але просто його ймовірність значно менша. Пункт перший, тому що подібні операції вимагають достатньо високого рівня довіри, ну, серед тих, хто їх робить. А, ну, ми ж розуміємо, що високий рівень секретності навіть тоді, ну, в силу, да, там певної нехлюйства, недбалості, ну, про це стало відомо і це вихлюпнулося. Просто що тоді інформаційний простір був більш контрольованим, ніж сьогодні. Тому так от спорадично воно вихлюпувало і потім знову десь тануло, як ото сніг на сонці. А на сьогоднішній день, ну, дещо ситуація змінена. Це один момент. Другий момент. Ну, тоді це дійсно могло спрацювати. А на сьогоднішній день, ну, по відношенню до України, це взагалі буде виглядати абсурдно і, ну, безглуздо.
Ну, тому що Росія напала на Україну, російські війська окупували частину території України. Російські військові здійснюють масові воєнні злочини, злочини проти людяності на території України. Росія завдає масованих ракетних ударів по цивільній інфраструктурі в Україні, внаслідок яких гинуть, давайте так скажемо, десятки, якщо не сотні цивільних громадян України. Ну, тобто в Росії систематично приїжджають ці чорні пакети з їхніми оцими всіма злочинцями. Тому я не думаю, що можна якось ще більше підвищити оцей от градус, ненависті чи ще чогось. Тому, можуть, бій своїх, щоб чужі боялись. Вони можуть нанести ядерний удар по Воронежу, це вже класика жанру. Для того, щоб обґрунтувати необхідність нанесення ядерного удару по чому? По Києву. Вперед, зичу їм всіляких гараздів і успіхів. Ви ж погоджуєтеся, що популярність війни всередині Росії, вона падає, і люди хочуть завершити, наприклад, там цю війну, просто вони не кажуть на умовах України. Так вони просто хочуть, усі соціологічні дослідження і в Росії посилаються... немає ніяких соціологічних досліджень. Я вже реально втомився це пояснювати. Тобто, навіть якщо ми припустимо, що є якась дійсно ідеальна соціологічна контора, яка зацікавлена в тому, щоб провести максимально релевантне соціологічне дослідження. Сама атмосфера в Росії унеможливлює це, тому що респонденти будуть послуговуватися внутрішньою цензурою. Тому ми не знаємо, що вони насправді там думаємо. Наш постійний гість Олександр Шульга, керівник Центру аналізу Росії. Я знаю Олександра Шульги, дуже добре, ще зі студентських років. Він фаховий соціолог і дивиться на цю ситуацію як соціолог. І треба розуміти, що всі... Чи проводяться соцдослідження, бодай у такий спосіб? І все те, що у них робиться, треба... І ще, я вам скажу більше, що війна відбувається не лише в повітрі, на суходолі і на морі. Вона відбувається в інформаційному просторі. Тому будь-яка інформація, яка з'являється в інформаційному просторі, може бути інструментом для досягнення певних інформаційно-пропагандійських цілей. Тому чи є в Росії війна ця популярною? Я схильний думати, просто знову ж таки спираючись на динаміку попередніх всіх війн, так, завжди починається оцим ура патріотичним, що зараз ми Київ за 3 дні, а коли потім вони стикаються з реальними наслідками цього, то зрозуміло, що настрої змінюються. І я схильний думати, що в Росії не могли не змінитися настрої. І не могло не змінитися ставлення до путінської цієї, або насправді російської війни, бо це вони так хочуть, що це типу Путін окремо, а вони окремо. Але повторюся, що кількісно виміряти це більше, ніж проблематично. Це один момент. І другий момент. Чи це невдоволення в якийсь спосіб змінило щось в цій війні? І відповідь правдиво полягає в тому, що ні, не змінила. Тому що думка росіян нікого не хвилює. Свою думку вони можуть висловлювати в тряпочку на балконі, як в старі добрі радянські часи. Якщо тільки вони почнуть її артикулювати публічно, то на них чекають відповідні статті Кримінального кодексу РФ. Тобто за дискредитацію російської армії чи там ще за щось. Тому я дивлюся на цю ситуацію як політолог, розумієте, з точки зору, чи це тягне за собою якісь політичні наслідки. На сьогоднішній день ні, не тягне, бо нема політичних інструментів. І от в цьому контексті, знову ж таки, за цей Башкортостан. Давайте згадаємо, хто є одним з національних героїв башкирів. Я нагадую, Салават Юлаєв. Хто такий Салават Юлаєв? Це один із поплічників Ємельяна Пугачова. І цього Петра III – це одне з наймасштабніших, повстань, яке тоді здригнуло. Струснуло, я не знаю, правильно сказати, Російською імперією. Тому я би недооцінював всього цього. А те, що це почалося не з політичних безпосередньо гасел, а з екологічних, це є нормальне і закономірне. Якщо ми проаналізуємо процес, який відбувається в авторитарних режимах, в тоталітарних режимах, в принципі, будь-яка громадська активність заборонена. Тобто там нічого не можна. А якщо в авторитарних режимах, то там завжди починається це питання екологічні. Може, навіть мова йти про якісь там, окремі групи населення, тобто, грубо кажучи, захист там якихось меншин, або там, не етнічних меншин в даному контексті. Далі ще це може йти мова про захист культурної спадщини навіть. Давайте згадаємо, як в Радянському Союзі ці процеси розгорталися. Вони так само розгорталися не з питань суверенітетів, вони розгорталися Союз солдатських матерів, війна в Афганістані.
стані. Потім це спільнота, ця пам'ять була така. Пам'ятаєте, вона потім переродилася, безумовно, відверто ледь не фашистська організація, але на той момент також вони говорили про необхідність там відродження і збереження культурно-історичної спадщини. Потім меморіал. Ну, який досі існує, де це там вже розбомбили зараз, Бочі але це. Да, бо просто колишній мій шеф Лесь Степанович Танюк його вичолював в Україні, тому я так би мовити трошки обізнаний з діяльністю. І пізніше до цього все більше екологічні рухи. Пам'ятаєте, коли там озеро Байкал було також? Це просто на моїй пам'яті вже було. Тому це є закономірна динаміка. Але той факт, що подібні рухи завжди жорстко репресуються, в тоталітарних режимах однозначно, в авторитарних режимах більш, як би сказати, ну, лагідними методами, але так само репресуються, це є свідчення того, що вони прекрасно усвідомлюють, що це відбувається еволюція. Тобто ви починаєте від, пам'ятаєте, навіть гасло феміністок, все особисте є політичним. Тобто і тут так само, все екологічне рано чи пізно стане політичним. Все культурологічне рано чи пізно стане політичним. І тому вони і далі будуть, власне кажучи, все це намагати репресувати. Але ну, це не можна зупинити ідею, час якої настав. Це що стосується... Просто поки що час не настав. Ні, час, ну як настав, я повторюся, перехід кількісних змін у якісне. Він настає. Тобто коли це зрештою, ну, коли, грубо кажучи, баланс сил зміниться. Ну, я впевнений, що частина башкирів, які сьогодні воюють в Україні, вони повернуться в Башкортостан. І я впевнений, що вони рано чи пізно виступлять проти федерального центру. Ну, тобто, це навіть може бути кримінальні рухи. Давайте і про це не забуваємо. От мій добрий товариш пан Дмитро і колега правильно ж сказав, що там вже є проблема ще і з присутністю певного іншого етнічного компоненту, який має економічні привілеї. Дуже багато таких районів є, де чеченці, наприклад, які є меншістю, тим не менше саме вони контролюють якісь там економічні процеси, криміногенну ситуацію контролюють. Ну, чи ви думаєте, що нема суб'єктів, які хотіли би перерозподілити навіть кримінальні ринки на деяких територіях? Ну, я вас запевняю, що так це не працює, що завжди є ті, хто хотів би було ваше, стало наше, переглянути. І питання полягає лише в тому, на чиєму боці є баланс сили. А ми на сьогоднішній день все одно спостерігаємо, що силовий потенціал, ну, умовно, федерального центру і Кремля, який, зокрема, і складався з силових потенціалів у цих от розрізнених місцевих еліт, з якими Кремль ділить частину своїх повноважень, падає. А це завжди породжує спокусу. Ну, нащо мені? Слухайте, хай Москва згадає свою історію, як вони звільнялися від монгольського іга. Як це відбувалося? Що спочатку там Олександр Невський рачки заповзав в ці юрти? І як це завершилося, ну, в перспективі? Тому що вони розуміли, що все можна не платити. А що ви нам зробите, якщо ми платити не будемо? До речі, Казань входила в склад Росії. Да? Тобто зрозуміло, що цей поход Івана Грозного ми всі знаємо. Да? Але ми не знаємо, що відбувалося до того походу. І ми не знаємо, як на той момент там Росія, ну, Москва тоді ще, впливала, наприклад, на призначення ханів. Ну, як ці хани їздили в Москву для того, щоб просити силової допомоги у своїй боротьбі з іншими ханами, які хотіли там забрати свою владу. Тобто не треба думати, що логіка цих політичних процесів змінилася. Змінилися почули, інструменти. Почули. Пане Дмитре, вас теж хочеться почути, власне, про ті ймовірні провокації, до яких часто вдається Кремля, вдається влада російська, верхівка Кремля. Згадували, Олексій називав ці вибухи будинків в Москві в 99-му році, власне, які організували спецслужби Росії, щоб привести до влади Путіна. І ми розуміємо, з ким ми маємо справу, і розуміємо, що ця влада може коїти, аби виправдати певні свої різкі дії. Пан Валентин проанонсував бомбардування ядерне Воронежа, зрозуміло, в жартівливій формі. Але до чого здатна верхівка Кремля і сам особисто Путін, який накази віддавати для того, аби виправдати, наприклад, якусь наступну ескалацію відносно України і відносно, наприклад, решти цивілізованого світу? Ну, я вважаю, що мій товариш і колега Валентин, він не в жартівливій, абсолютно адекватній формі сказав про те, що це можливо. Тобто, я точно так же, як і він, абсолютно переконаний, що росіяни, які сьогодні сидять в Кремлі, це ж КДБшники, да? І для них мислення, ну, за 30 там, і більше років не помінялося. Вони читають ті ж самі методички, які вони навчилися в радянському КДБ.
І їхня ідея в тому, що треба всіх залякати, треба всіх обманути, і потім за рахунок того ну, зробити певні дії для того, щоб виправдати свої жахливі дії. Да? І, а виправдання завжди має бути як реакція на щось інше жахливе, в кому вони будуть звинувачувати когось. Колись вони звинувачували чеченців, зараз дійсно вони можуть звинувачити українців. Дивіться, вони почали говорити про те, що українці обстрілюють уже територію Росії касетними боєприпасами. Для чого вони це роблять? Це вони роблять для того, щоб виправдати. Ну, фактично, зараз ідемо, що розвідка повідомляє, що або іранські, або корейські ракети можуть також бути насичені касетними боєприпасами. Для того, щоб, по суті, бити сьогодні по території України, по нашим містам, вже касетними ракетами. Далі, пам'ятаєте, що Ігу колись говорив про брудну бомбу? Ну, фактично, навіть не потрібно там ядерною бомбою вдарити по Воронежу. Якщо вони вдарять там по любому місту Російської Федерації, там біля території України, біля кордону з Україною, там брудною бомбою, де буде якісь там радіаційні елементи, це для них буде вже ну, причина для того, щоб виправдати використання своєї брудної бомби на території України. Це також буде можливо. Тому, на жаль, у нас ворог абсолютно цинічний, підступний і злонамірений. І його дії можуть бути абсолютно жахливі не тільки для народу України, для українців. Вони можуть бути абсолютно жахливі і звірські по відношенню до своїх. Дивіться, вони кидають на місні штурми постійно величезну кількість своїх громадян. Для них життя росіянина точно так же нічого не вартує, як життя представника іншої нації, в даному разі українця. Тому вони будуть бити по своїх для того, щоб, ну, у них же ж така позиція. Ви свої щоб чужі боялися. Чужі так. Боялися. Ну, а далі, ну, це методичка КДБшника. Це потрібно буде використовувати як аргумент для того, щоб робити ще чергові жахливі військові злочини на території України. А можливо, вже не тільки Україна. Пам'ятаєте, сьогодні вже дуже багато розмов йде про те, що вони хочуть програти війну не Україні, а програти війну НАТО. І для цього потрібно буде бити, в тому числі, по територію натівських країн, Балтійських, чи Польщі, чи якісь інші країни. Печальна нота, але будемо сподіватися, що вона не реалізується. Дмитро Васильєв, політичний консультант, був з нами в цьому ефірі. Вдячні вам за аналізи, за розмову надзвичайно. Пане Валентине, ми встигаємо ще одну заяву воєнного злочинця Путіна обговорити. Нещодавно вперше Путін назвав окуповані території України завойованими. І ніби відповів міністру закордонних справ Швейцарії, який закликав обговорити мирну формулу для України разом із Путіним. Насправді це обмовка, як ви вважаєте, чи це така теза, яку ну, мали почути, якщо мали почути, то хто? Знаєте, в чому є нюанс? Є купа досліджень, які говорять про те, що брехня – це дуже енергоємний процес. Ну, тобто, коли говориш правду, ну, тому це зазвичай емоційна забарна, тобто є ціла низка методик, які дозволяють відстежувати. Тому, як тільки він послаблює контроль, він називає речі так, якими вони є. Ну, тобто, він чесно говорить, ми їх завоювали. Ну, але це, мабуть, акт спонтанний був, да? Тобто десь послабився контроль, десь, можливо, в емоціях, десь ну, просто якби недостатньо доклав вольових зусиль для того, щоб цей процес проконтролювати. Ну, він так говорить, інакше б він сказав, що ми б їх звільнили, деокупували, вони добровільно увійшли до складу Російської Федерації. Ну, і далі би відтворив у цей весь набір традиційної маячні, яку російська пропаганда ну, поширює. Але ну, як тільки оцей вольовий чинник зовнішнього контролю падає, то вони вже починають говорити «війна», «завоювали», ну, і так далі. Треба просто це усвідомлювати. Тобто це не є ну, ніякою недовиною. І я би тут хотів би ще додати один момент. Одна справа – зробити щось, щоб потім цим виправдати якісь свої дії, а інша справа – змусити інших це прийняти. Тобто росіяни знайшли тисячу причин, чому вони проводять СВО. Ну, але погана для них новина полягає в тому, що весь цивілізований світ вважає це актом невмотивованої агресії. Що у Росії не було жодних, не те, що легальних причин,
а навіть легітимних причин для того, щоб здійснити, ну, розв'язати війну проти України. У росіян нема жодних підстав і жодних прав для того, щоб завдавати, ну, ракетні удари, нищити цивільну інфраструктуру, скоювати воєнні злочини. Саме тому вони називаються злочинами. Ну, тобто, якщо, власне кажучи, це було б в межах міжнародного права, гуманітарного, то це б не називалося злочинами, це були б жахливими речами. Коли солдати на полі бою вбивають солдатів, це погано і жахливо. Але це дещо інша історія, ніж коли піддають тортурам полонених або знищують цивільне населення. Розумієте, це різні абсолютно дії. Тому вони можуть робити, що їм заманеться. Ну, в плані для того, щоб це потім використати як обґрунтування і самовиправдання. Але проблема для них полягає в тому, що це ніхто не сприймає так. Тобто це все одно, що, знаєте, виправдання гвалтівника не треба було вдягати міні-спідницю. Ну, тебе забули спитати, що треба було робити. Пояснив нещодавно ж напад Росії на Україну ще раз воєнний злочинець Медведєв. Так? Він взагалі сказав, що, мовляв, існування України небезпечно для самих українців. Поки, каже він, цитую, на наших історичних землях буде якась інша держава, то війна буде вірогідністю там знову або через 10 років, або через 50, але вона точно буде. Так? Yeah. І оці заяви знову ж таки пролунали якраз як відповідь на ті всі заклики, давайте, мовляв, обговоримо мирні плани з Росією. От тепер ми розуміємо, Медведєв озвучує певні тези, які, скажімо так, погоджені. Так? Це офіційна позиція держави. І от, тобто офіційна позиція держави тепер публічно, що війна буде продовжуватися, допоки існує Україна. Ну, або доти, доки Росія не усвідомить, що Україна – це політична реальність, з якою їй доведеться миритися. І що насправді існування України не становить ніяких загроз для існування російської держави, якщо російська держава повернеться у річище нормального цивілізованого співіснування з іншими, ну, народами і державами. Тому, ну, знаєте, тут що у Путіна на умі, то у Медведєва на язики, як каже російська приказка. Я тут хотів би просто згадати, знаєте, фразу однієї, ну, однієї з осіб, яка була причетна до Нюрнберзького трибуналу. І, ну, він сказав, що нацисти – це злочинці, які захопили владу у державі і зробили державу інструментом своїх злочинів. Оце повною мірою можна сказати і про нинішню Росію. Тобто в Росії злочинці захопили владу і зробили російську державу інструментом своїх злочинів. Причому скоюють вони ці злочини, ну, по відношенню і до свого власного населення. Ну, тому що, ну, і національний тиск там є, і релігійний тиск є, і економічні відповідні всі ці процеси присутні. Ну, це зовсім не виправдовує тих росіян, які стали інструментом злочинів своєї держави. Абсолютно. Просто вони мають зрозуміти, що вони є, зокрема, і жертвами цієї держави. І що їм було би краще все-таки почати боротися проти тих, хто є джерелом їхніх справжніх проблем, а не тих, на кого спрямовують їхню агресію, да? Ті, хто їх, власне кажучи, своєю поведінкою довів до такого жалюгідного стану. Ну, поки що вони до цього не дозріли, але дозріють. А що стосується, ну, цих оцих заяв і Медведєва, і Путіна, слухайте. 30 секунд буквально, знову ж будь таки, ласка, пане Валентине. Україна як продовжувала працювати над реалізацією цієї формули миру і глобального мирного саміту, так і продовжується робити. І ми бачимо певний поступ. І візит до Давоса, це чергове свідчення того, що і згода Швейцарії брати в цьому участь, це також є свідчення того, що всупереч цій всій маячні, яку вони там продукують, яка дедалі більш відірвана від реальності, це все одно рано чи пізно відбудеться. А вони дедалі більше живуть у світі своїх марень. Ну, а марення, ну, це вже не до політологів, це вже до, ну, психіатрів. Валентин Гладких, політолог, сьогодні долучався до нас у студії. Дякую вам за правильні акценти. У посередкованому минулих ефірах вже торкалися теми річниці заяви, зокрема, президента України Кравчука щодо відмови України від ядерного озброєння. Цю тему продовжимо зараз з нашим наступним гостем. Будь ласка, Україна відмовилася, а Білорусь, схоже, лише планує з неї взятись за ядерну зброю. Міністр оборони Білорусі Віктор Хренін заявив, що країна начебто висуне нову військову доктрину, яка в
вперше передбачає використання ядерної зброї. Про це повідомляє Associated Press. Доктрину нібито представлять на затвердження Всебілоруським народним зборам. Поки невідомо, як цю доктрину застосують до російського озброєння. Секретар Ради безпеки Білорусі Олександр Вольфович стверджує, що розміщення російської ядерної зброї в Білорусі начебто покликане стримувати агресію з боку Польщі, яка є членом НАТО. Нагадаємо, що 25 травня міністри оборони Росії та Білорусі підписали документи про розміщення тактичної ядерної зброї на білоруській території. Наступного місяця Путін заявив, що частина ядерної зброї Російської Федерації начебто вже перебуває в Білорусі. А наприкінці червня самопроголошений білоруський президент Олександр Лукашенко доручив розробити алгоритм застосування цієї ядерної зброї, яку дислокує Росія. Руслан Рохов, політтехнолог, долучається до нашого ефіру. Пане Руслане, вітаємо. Вітаю. Який вплив Лукашенка на цю ядерну зброю? Наскільки, ну, я просто хочу, щоб ви нашим глядачам пояснили. Так, оця нова воєнна доктрина, наскільки вона продиктована з Москви, так, і чи дійсно Білорусь має взагалі якісь механізми керувати, так, та застосовувати такий вид озброєння, ну, російське, яке розміщене на їхній території? Ну, як в радянські часи, ядерна зброя, яка розміщувалась і в Україні, і в Білорусі, вона керована з Москви, тобто жодного впливу управління або наведення, або здійснення запусків не керовується з Мінська, це очевидно. Кроки, які озвучені, це спроба легалізації політики, яку ухвалили. Тобто Путін вирішив тягнути Білорусі як союзника, як союзну державу повної інтеграції, щоб розділити відповідальність і не дати можливість Лукашенку грати якусь власну гру. Після того, як буде проголосована власне і підтримана доктрина, це буде повноцінний військовий режим, який нарівно з Російською Федерацією відповідальний, а відтак будуть мусити йти до кінця. Власне, це і є спроби Путіна розширити боротьбу, щоб це була не війна Російської Федерації проти України, а це війна, умовно, союзників Москви проти НАТО. І вони всіляко продають на внутрішню цільову аудиторію, що вони воюють не з Україною, а вони воюють вже давно з НАТО. І НАТО тут втягнулося, і от-от якоби вони мають перемогти. Тому кроки, які зараз здійснюються в Білорусі, фактично це остаточне розписання Лукашенка в тому, що він є суб'єктом цієї війни на стороні Російської Федерації. І далі дороги назад в нього вже не буде. Пане Руслане, ініціатива ця, власне, прийшла в голову Лукашенку, чи вона передалася як вірус з сторони Кремля, вітром навіяла? Ну, це радше не ініціатива, а частина стратегії, яка поступово реалізовувалася, яка керується, власне, військовим кабінетом, яким керує президент сусідньої держави Володимир Путін. І, власне, в цій частині фактично Лукашенко є всього-навсього сюзереном, таким ставленником на територію Білорусі, яка фактично перетворилася на російський домініон. Вона начебто незалежна держава, але де-факто повний суверенітет над політичним процесом і, власне, військовим процесом в Білорусі, він здійснюється напряму в Кремлі. Пане Руслане, якщо говорити про реакцію, яка має бути взагалі з боку тих країн, на чиїх кордонах розміщена ця ядерна зброя, так, ми розуміємо, що певне це важіль тиску саме розміщення такого виду озброєння на кордонах із НАТО. Ми не побачили взагалі, ну, ми не побачили адекватної реакції взагалі на порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї, на переміщення російської зброї на території Білорусі. Чому, ну, чому її не було, так, хоча, ну, реально це наближення ядерних ракет до кордонів НАТО. І яка б могла бути ця реакція? Ну, власне, Росія давно заявила про те, що вона виходить з договорів про нерозповсюдження, демонструючи свою силу, начебто цим бажаючи заподіяти страх країнам НАТО, які на кордонах союзної держави, мається на увазі країни Балтії, Польщу, з тим, щоб обмежити підтримку України і їх занурити у внутрішній процес, щоб вони почали думати про свою безпеку, а не про підтримку України. Як ми бачимо, наразі це не дуже вдається, ну і країнам Балтії і Польщі прекрасно зрозуміло, що сьогодні єдиний спосіб не допустити війни на їхній території – це максимально допомагати Україні, аби Україна змогла дати відсіч в цій частині війни в Україні. Тому що якщо нам це не вдасться, то рано чи пізно доведеться боротися і країнам Балтії за свій суверенітет і незалежність. І надалі цілком ймовірно є загрози для
Польщі. І у випадку, якби бойові дії мали би місце в Одесі, то очевидно, що Молдова була б одною з цілею. Пане Руслане, в цьому контексті, власне, як оці заяви Білорусі, вони корелюються з заявами черговими Кремля і їхні спроби знову налякати цивілізований світ ядерною зброєю? Це такий один план, це просто його підпункти? Я б сказав, навіть це одна стратегія, в якій Білорусь просто виступає рупором в обличчі певних говорящих голів, чи то міністра, чи то самого Лукашенка. Вони просто під копірку читають власне той текст, який написаний їм з Кремля, висловлюючи позицію, яку Кремль має на меті донести до західного середовища. Пане Руслане, знову ж таки, повертаючись до теми ядерної загрози і загрози нової війни, скажімо, з використанням вже такого виду озброєння, ми сьогодні просто опосередковано торкалися теми відмови України від ядерної зброї на початку 90-х. І от відповідаючи на запитання, чи могло бути щось інакше, там, да, ми дійшли до висновку, що в той момент можна було б корективи певні внести в це рішення, утім глобально від цієї зброї мусили ми тоді відмовитися. Загалом, так, оці заяви про те, що після поразки Росії у цій війні, після того, як Росія як держава саме, наприклад, буде вигнана з території українських, то наступним питанням треба ставити ядерне роззброєння Росії для того, щоб позбавити її такого от аргументу у її агресивній політиці щодо сусідів. Наскільки взагалі реально в нашому, в сучасному світі, навіть якщо будуть суттєві політичні, скажімо так, проблеми всередині країни, наскільки реально позбавити ядерну державу такого виду озброєння? Про таке можна мріяти в перспективі, чи це неможливо? Мріяти можна завжди, а якщо ставити собі за реальну ціль, то це досяжно виключно в умовах, коли Російська Федерація капітулює. Це значить, що вона має підписати документи про поразку у війні. Очевидно, що вийти за межі України не означає для неї підписати капітуляцію. Жодного апарату примусу для того, щоб Російська Федерація в межах власних кордонів чомусь вирішила, що вона має певні зобов'язання, чи то репарації, чи то здачі якогось нуклеарного озброєння, да, ядерної зброї, вона цього робити не буде, незалежно від того, керуватиме нею Путін чи якісь будь-які з яких його наступників. Очевидно, вони всі будуть розуміти, що подібного роду підписані документи – це крах політичний для них і прихід наступника. Якогось реакціонера на зразок того, який був Гітлер, да, після Першої світової, коли Німеччина отримала поразку, він з більшою агресією, системністю хотів отримати реванш. Десь приблизно те ж саме буде у випадку, якщо Російська Федерація отримає поразку, але збереже спроможність боротися. Це значить, що якісь документи будуть підписані, але Російська Федерація залишиться в межах своїх кордонів. У неї буде можливість акумулювати власні великі ресурси на переозброєння, і вона буде це робити. Вона це доказала навіть в межах своєї історії. Ми пам'ятаємо Першу і Другу Чеченську війну, коли фактично в першій, можна говорити, вони отримали поразку, зробили висновки, підготувалися, і Другу Чеченську війну вони, використовуючи іншу тактику, перемогли у чеченців. Фактично Незалежна Республіка Інгушетія втратила можливості відбутися, тому що спроможності заподіяти собі незалежність в них фактично зникло. Те ж саме вони будуть діяти відносно інших держав. Вони сьогодні, ми бачимо, фактично інігілювали Білорусь, стерши будь-які кордони між ними і фактично здійснюючи керівництво над Білорусю, нібито це частина території Російської Федерації. Президент Білорусі фактично перетворився на голову краю, якого фактично призначають в Кремлі, тому що фактично визнання чи не визнання виборів Білорусі залежить від того, Кремль визнає їх чи ні. Фактично це головний суверен, який в кінцевому випадку визначає, хто ж зрештою керує Білорусію. Залишилось лише кілька документів попідписувати для того, щоб повністю поглинути сусідню державу. Що фактично планували зробити з Україною, потім український народ дав відсіч і не допустив цього сценарію для нашої держави. Проте очевидно, що Російська Федерація не зупиняється у власному намірі, задумі об'єднати принаймні дві сусідні країни, Білорусь і Україну, які є джерелом фактично їхньої міфологеми. Тому що русський мір, да, там, колиска православ'я і так далі, все це працює, коли вони чіпляються тяглістю своєї історії до Київської Русі, фактично
Білорусь і Україна – це є, ну, ледь не вся Київська Русь, за виключенням деяких територій. І не володіючи цими територіями, дуже складно пояснювати цивілізованому світу, що вони є Велика Русь і так далі. По факту вони нічого спільного не мають, вони є продовженням монголо-татарського іга і такого кочевого способу життя і завойовування чужих територій. Але вони обрали саме зв'язку з Європою, щоб мати якусь легітимність перед європейськими елітами. І тому для них фактично це наріжна історія. Втратити Україну і Білорусь – це фактично втратити цю ідею, яка фактично є клейковиною для Російської Федерації, що є частиною недорозваленої імперії. А імперія, як ми знаємо, вона або розширюється, да, тобто йде експансія, завоювання нових територій, або відбувається процес ентропії і розпаду. От коли цей процес ентропії наближився до самого моменту реалізації, коли шматки могли відійти, вони, власне, не мали іншого виходу, аніж почати здійснювати агресивну політику експансії для того, щоб врятувати себе. Але в кінці кінців будь-яка імперія, як ми пам'ятаємо з історії людства, розвалюється. Правда, процес розвалу приносить багато горя сусіднім країнам, багато крові, людських жертв. Пане Руслане, маємо буквально півтори хвилинки на те, аби відповісти на запитання, як Україна має реагувати на такі заяви Білорусі, Росії, на оцю нову військову доктрину від них. Що маємо робити? Ну, для нас ж нічого нового не відбулося. Те, що вони озвучили ті речі, про які говорили в Україні від початку широкомасштабного вторгнення, ті загрози і погрози, які лунали в наш бік, вони не змінилися, нам будуть продовжувати погрожувати ядерною зброєю. Де-факто про ці загрози нашому генштабу давно відомо. Жодним чином на зміну ландшафту і в театрі бойових дій це не впливає. Всі ми знали, що вже була завезена зброя. Тому я думаю, що генштаб підготувався. Фактично це лише меседж західним елітам про те, що дивіться, Білорусь також з нами, ми разом. Порахуйте швидкість прильоту бойової, зарядженої ядерним зарядом ракети по країнам НАТО, ну і зважте на цей ризик, якщо ви продовжите підтримувати Україну. Втім, я думаю, що Захід давно до цього готовий. Для них це не буде сюрпризом і ніяк не вплине на поточну ситуацію. Так, будемо на це сподіватися. Дякуємо. Дякуємо, пан Руслан. Руслан Рохов, політехнолог, був разом з нами. Вдячні вам і за експертну думку, і за цю розмову. Дякуємо. І вам дякуємо, що ви були з нами останню годину. А з вами були Олексій Гуман, Катерина Деркач. Вдячні вам за довіру. Побачимось.